Вчені визначили, що спілкування з близькими та друзями зміцнює та покращує наше здоров'я і психологічний стан. Під час досліджень з'ясували, що люди відчувають себе значно ліпше, якщо вони спілкуються з великою кількістю друзів і знайомих. До речі, підлітки страждають від недостатньої кількості спілкування так само, як і від відсутності фізичних занять. Люди ж середнього віку цінують більше якість у спілкуванні, ніж його кількість. Тому, крім правильного харчування і занять спортом, приємне і багате спілкування з друзями і знайомими теж може зміцнити ваше здоров'я. Тільки в жодному разі не подумайте, що це стосується соціальних мереж. Тут йдеться про живе спілкування, в якому ви завжди зможете пізнати багато чого нового. Ми ж завжди раді спілкуватися з вами. З нашої програми ви зможете почерпнути безліч корисної та цікавої інформації. Тож пропонуємо розпочати цей робочий тиждень разом. Отож, сьогодні поговоримо про те, де і як я не зможу знайти свої загублені речі, як функціонує та працює сервіс онлайн-бюро знахідок, дізнаєтесь вже наприкінці цієї години. Також ви дізнаєтесь про те, як убезпечити себе від шахрайств та не потрапити на гачок злочинця. Фахові поради від нашого гостя отримаєте вже по 8-й годині. З нагоди Всесвітнього дня радіо поговоримо про цікаві факти з історії радіоефірів, а також про специфіку роботи ведучих у радіоефірах. І наостанок побачимо неймовірні світлини у етностилі української фотохудожниці, тож дочекайтесь на її появу у нашій студії. Буде цікаво. За прямі включення на сьогодні відповідає наша невтомна Юлія Грасько, яка вже мчить сонним містом, аби першою дізнатися для вас усі подробиці цікавих подій, які сьогодні відбудуться у столиці. І традиційно розпочати наш ефір понеділка пропонуємо добірку свіжих новин. І це вже готова зробити наша колега Юлія Боднар. Тож далі СТН, а ми ж вам бажаємо бадьорого пробудження. Доброго ранку! З якими новинами сьогодні прокидається Україна та столиця? Зокрема, я готова розповідати просто зараз і традиційно розпочнемо з подій на передовій. Там тривають потужні обстріли. До мінометного вогню окупанти знову долучили гради. Російська важка артилерія методично знищує інфраструктуру Донбасу. Населені пункти час від часу залишаються без води та світла. Найскладніша ситуація на Маріупольському та Донецькому напрямках. Там гримить важка артилерія. Під снарядами з ракетних систем залпового вогню БМ-21 «Град» опинилась Красногорівка. Учора поранень зазнали двоє захисників. Жоден український боєць не загинув, але під час обстрілів смертельне поранення отримав 15-річний місцевий хлопець. На Маріупольському напрямку окупанти з мінометів калібру 82 мм обстрілювали Павлопіль та Красногорівку. Гранатометів та стрілецької зброї Павлопіль, Новотроїцьке, Лебединське, Водяне та Широкине. По Новотроїцькому вогонь вів снайпер, а по Новогригорівці – БМП противника. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Верхньоторецьке та Авдіївку. З гранатометів та стрілецької зброї – Новоселівку другу, Кам'янку, Луганське. Поліція скасовує режим посиленого патрулювання Авдіївки. Начальник Нацполіції Донецької області В'ячеслав Аброськін роз'яснив. Ситуація стабілізувалася, тож у залучених з інших регіонів поліцейських потреби більше немає і їх повертають додому. Протягом 2 тижнів від часу загострення ситуації та початку обстрілів населеного пункту додатково більше 100 правоохоронців патрулювали Авдіївку. Наразі пильнувати правопорядок у місті залишаються поліцейські з найближчого Покровська та самої Авдіївки. Українські розвідники другу добу не повідомляють про себе. Основна версія – втрата зв'язку. Про це повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін. За його словами, поки нової інформації немає, дані уточнюються практично щопівгодини. Матюхін наголосив, що військових продовжують шукати і спростував інформацію, яку розповсюджують ЗМІ бойовиків, про те, що українських розвідників нібито могли вбити. Співробітники Служби безпеки України затримали у районі проведення антитерористичної операції снайперку терористичної організації ДНР. Правоохоронці затримали жінку на лінії розмежування, коли вона намагалася потрапити на підконтрольну українській владі територію для переоформлення документів. Співробітники спецслужби встановили, що вона була снайпером взводу швидкого реагування та радіотелеграфістом внутрішніх військ терористів. За слів затриманої, вона протягом 4 місяців проходила спеціальну підготовку на території Росії у населеному пункті поблизу з міста Таганрог у Ростовській області. Нас відправили на город Таганрог, щоб проходити службу на тренувальному лагері. Там були інструктори російські. І оттуда нас вчили стріляти з СВД, з автомата Калашникова.
Блокування поставок вугілля з непідконтрольних Україні територій Донбасу може спричинити зупинки і відключення у галузі електро- і теплопостачання по всій території країни, зазначив прем'єр Володимир Гройсман. За його словами, потрібно відмовитися від торгівлі з терористами і знайти альтернативні способи поставки вугілля. Проте такі дії мають бути виваженими і не повинні ставити під загрозу електро- і теплопостачання громадян. Також Гройсман підкреслив, що чимало великих українських міст отоплюються саме вугіллям. І перехід на газ призведе до ще одного зростання цін на тепло або на електроенергію. Тим часом столиця запроваджує комплекс заходів з енергозбереження, аби кияни могли платити менше за житлово-комунальні послуги. Зокрема, термосанація, лічильники тепла, програма 70 на 30 та інші ініціативи міської влади для покращення енергоефективності столичних квартир покликані заощадити гроші киян, повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, ті, хто використав запропоновані містом програми енергозбереження, зменшили витрати енергоносіїв удвічі. Нині кількість охочих статися енергоощадними програмами зросла в рази. А тому міська влада планує скоригувати бюджет, щоб задовольнити потреби киян. Загалом міська влада ініціює 8 програм, що дозволяють значно заощаджувати. І наше завдання – зробити так, щоб люди сплачували як можна менше. Люди відчувають, коли в одному будинку платять набагато менше, майже вдвічі менше за використання тепла. І це підштовхує людей також економити на використанні енергії, впроваджувати цю програму. Перевізники Київщини, які з 6 лютого дещо знижували вартість проїзду у приміських маршрутках, сьогодні знову її піднімають. Про це пасажирів повідомили відповідними оголошеннями у транспорті. Як відомо, з 21 січня у приміських маршрутах Київщини ціна різко виросла в середньому на 40% – до 12-15 гривень за поїздку. Тоді у Київській облдержадміністрації наголосили, що перевізники Київщини змусять обґрунтувати суттєве подорожчання проїзду. Після закликів місцевої влади перевізники на деякий час знизили тарифи. За даними обласної адміністрації, третина працездатного населення Київщини постійно працює в столиці. А від цін на проїзд напряму залежить матеріально-економічний стан сімей. У Києві снігоприбиральна вантажівка зачепила стовп, конструкція впала та завдала смертельних травм чоловікові. Нещасний випадок стався на вулиці Драгоманова на пішохідній доріжці, де разом гуляло подружжя. Чоловік, якому було 65 років, помер на очах дружини. Всі деталі трагічного випадку встановлює поліція. Пожежа на Бесарабському ринку. Напередодні ввечері там горіло підвальне приміщення. Частково евакуювали працівників і покупців, а також відвідувачів прилеглих до будівлі кав'ярень та ресторанів. Причина займання – несправність щитової. Пожежу ДСНСники ліквідували досить швидко, навіть без гідрантів. Ніхто не постраждав. У Національній філармонії України відбулася світова прем'єра твору, присвячена пам'яті українського оперного співака Василя Сліпака, котрий торік загинув на фронті від кулі снайпера. «Остання кавалькада» – саме таку назву має твір про соліста Паризької національної опери. Задля вшанування героя АТО музиканти Київського камерного оркестру виступили разом із французьким диригентом Ніколя Кроузом. Вшанувати Василя Сліпака обіцяють і у Львівській філармонії. Влітку, в день роковин співака, там відбудеться музичний марафон оркестровий. Я написав про справжню людину, про справжнього артиста, який робив те, що багатьом людям просто не під силу. Нашому суспільству і нам всім потрібно якийсь брати час і думати, що відбувається, щоб країна змінювалася і в ній відбувалися ці зміни, за які, власне, загинув мій брат. Прекрасний співак був, що його там шанували у Парижі, у Франції. І людина, яка героїчно приїхала сюди і загинула, ви знаєте, віддала своє життя за Україну. Це просто взірець для України, для наших патріотів. Більше 40 прем'єрних вистав змагатимуться цьогоріч за головну театральну нагороду «Київську пектораль». Хто стане власником престижних статуеток, дізнаємось наприкінці березня. Церемонія вручення нагород відбувається, як завжди, у Міжнародний день театру. Минулорічний власник одразу 4 пекторалей – Муніципальний академічний театр «Ляльок» – нині теж в списку претендентів. У репертуарі Муніципального академічного театру понад 40 вистав для дітей і дорослих. Серед творчих здобутків – півтора десятка золотих статуеток «Київської пекторалей».
актуралі. А от власною сценою, незважаючи на багаторічну історію, театр досі не обзавівся. Утім, привід для оптимізму є. Вирішується питання про виділення земельної ділянки біля метро Лівобережна під зведення нового театру. Дуже зручно буде і для дітей, і для дорослих глядачів, і для театру. Зручне розташування цієї площадки. І там буде вирішено питання і про маленький зал, і про великий зал. І взагалі це буде не тільки театр для льох, це буде культурний, дитячий культурний центр всього Лівобережжя. Ось такими були новини цієї години. Більше із задоволенням розповім о 8:00, а зараз інформаційну естафету вже готові підхоплювати бадьорі Андрій та Маша. Що ж, доброго ранку тобі, Юлі. Доброго ранку. Дякуємо тобі за те, що ти повідомила найсвіжіші новини життя столиці та України. Ми теж маємо чим доповнити твою добірку, тому не будемо тебе затримувати, будемо чекати вже з наступним випуском новин, який почуємо рівно о 8:00. Тож побачимось менше, ніж за годинку. Побачимось. А ми ж продовжуємо наш бадьорий ефір понеділка. І будьте певні, відшукали для вас достатньо захоплюючих фактів та цікавинок, які вас неодмінно здивують. Але, Машо, перш ніж ми будемо дивувати наших глядачів інформацію, я от хочу тебе запитати. До речі, давно хотів про це запитати, і все ж таки не випадала нагода. От ти вмієш водити автомобіль? Ти знаєш, колись дуже давно один наш колега вчив мене водити автомобіль. Я навчилася водити по колу і ось так прямо. І все. Ти тільки прямо. Тільки прямо. І там, де немає людей, і там, де немає машин. Тобто тільки так, але я планую сісти за кермо все ж таки. Але як, наскільки важко взагалі було тобі опанувати такі вміння? Ну, звичайно, важко. Звичайно, я плутала педалі. Звичайно, я боялася, коли він заводиться і так далі. Тобто, ну, вчитися і вчитися. Але ще все попереду. Я знаю, що ти сподіваюся, водиш. Ти обов'язково. Я воджу, так. Я воджу. Будеш мене вчити. Буду тебе вчити, так. А от насправді я тебе не просто так про це запитав, тому що хочу розповісти, що цей день в історії прославився тим, що 13 лютого 1917 року в Англії уряд дозволив жінкам бути водіями таксі. Але втім, що стало причиною такого рішення, невідомо, і фактів з цього приводу достовірних немає. Однак я все ж таки думаю, що це, мабуть, був перший крок до того, аби не порівнювати, як водять чоловіки та жінки, бо насправді інколи представниці прекрасної статі можуть бути такими шумахерами, що ого-го. Дійсно, я з тобою згодна, це все відносно і залежить від людини. Що ж, а ми вам радимо не перемикати, залишатися з нами, бо ми продовжуємо наш ранок по-київськи. Маша, от вчора ти повернулася з подорожі, так, і пригощала усіх колег полуницею. А от яку от, взагалі ти ягоду найбільше любиш? Є, знаєш, я якраз от люблю полуницю, а також я люблю апельсини, ну, всілякі фрукти. Всілякі фрукти. А диню люблю. Диню, це дуже. Я але полуницю найбільше. А от яка ще ягода, можливо, тобі подобається найбільше? Та я люблю всі ягоди і фрукти. А ти знаєш, що я колись читав, що от є такі сорти ягоди, які полуниці, от сорти полуниці, в яких вага ягоди сягає взагалі 200 грам. І от дуже вони настільки великі, що просто я не знаю, як от. Ти, до речі, теж вчора привозила, вони такі були схожі, таку мали велику форму. От не знаю, звідки вони взагалі. Щоправда, я думаю, що полуниця це все ж таки десертна ягода. І про те, що можна приготувати з овочів на сніданок саме зараз, можете довідатись просто негайно з сюжету нашої колеги. Сьогодні ми в гостях у моєго друга Романа. Он расскажет нам, как приготовить завтрак из свежих овощей в зимнее время года. Мы сегодня используем самые простые продукты, такие, которые помогут нам в зимнее время повысить наше настроение и обогатить витаминами наш организм. Это листья салата, это обычный помидор, это обычный огурец. Сыр фета, оливковое масло. Я буду резать огурец, а ты рви салат. Хорошо, идет? Договорились. Я очень люблю мелкими квадратиками. Ну, эстетически это тоже должно выглядеть красиво. Сейчас постараемся сделать это именно так. Очень приятный летний аромат. В зимнее время. Теперь помидор. Помидор я тоже порежу квадратиками. Да, летняя гамма у нас в тарелке. Ром, а сыр нужно резать? Нет, мы добавляем так кубиками, как он есть. Так будет красиво выглядеть на тарелочке у нас.
принципе, сыра кладете столько, сколько вам необходимо по вкусу. Мы немножко больше? Ну, побольше. То есть весь, да? Да. Давайте весь. Перемешиваем салат, но аккуратненько, так, чтобы у нас сыр фета не... на тарелке. Да, на тарелке, и он, чтобы у нас не развалился. Помидорки наверх, потому что они красные, красивые. Хорошо, теперь надо мы поливаем оливковым маслом. Немножко. Я немножечко подсолю. Наш летний завтрак в зимнюю пору готов. Приятного аппетита! Приятного аппетита! Тринадцятого лютого вшановується пам'ять святителя Микити, затворника Печерського. У народі святий Микита вважається охоронцем від пожеж, блискавок і посухи. Він шанується як один з найвідоміших святителів, який не тільки проповідував християнство, але й сам жив скромно, постійно молився про оточуючих, здійснював велику кількість добрих справ. Що ж, Маша, мушу тобі сказати, що окрім мученика, який пов'язаний з цим днем, ще було безліч прикмет, якими користувалися наші пращури взагалі саме 13 лютого. До речі, ти віриш у прикмети взагалі? Чи доводилось тобі за допомогою них щось передбачати? Якщо чесно, ніколи цим не займалася, взагалі я не забобонна, але інколи у мене виникає бажання поворожити. Але до діла, до справи ще не дійшло. Лише бажання поки. Так. Ну, я думаю, що обов'язково справа дійде, але наші предки в минулі часи досить активно користувалися різноманітними прикметами. І, до речі, помітили, що якщо в день 13 лютого з'являвся іній, то снігу в ніч на 14 не буде. Якщо сніг все ж таки випадав, готувалися до потепління. А ще цього дня спостерігали за полум'ям в печі. Скажімо, якщо вогонь горить червоним полум'ям, слід чекати морозу. А от білий вогонь – прикмета того, що буде відлига і рання весна. Ну а ще віщунами 13 лютого були горобці. Якщо вони утеплюють гнізда, то буде холоднеча. А от чи встигла цими прикметами скористатися наша журналістка Юлія Герасько, я не впевнений, однак точно знаю, що подорожуючи ранковим містом, вона вже дослідила, яка ж погода на вулицях столиці. Тож, Юлю, доброго ранку тобі. Чи не замерзла ти? Яка ж погода на твої відчуття в Києві наразі спостерігається? Вітаю вас, студія. Невеличкими кроками ми все ж таки йдемо на зустріч пісні. І не дивлячись на те, що на календарі 13 лютого, за вікном все ж таки зима. З самого раночку йде невеличкий сніг, тому вдягайтеся, вдягайтеся тепліше. Синоптики сьогодні обіцяють нам хмарний день, проте в день буде без опадів. На вулиці морозно. Вітаю всіх Микит з іменинами, тож якщо в українській родині все ж таки з'явився хлопчик сьогодні, назвіть його Микиткою, нехай росте щасливим та здоровим. Студія! Що ж, дякуємо тобі, Юлію. Сподіваюсь, глядачі всі дослухаються до твого прогнозу цікавої інформації, будуть одягатися тепліше, аби не замерзнути. Тобі теж радимо зігріватися гарячими напоями і будемо чекати на твої наступні включення. Ну а я ж натомість вже маю можливість розповісти вам детальний прогноз погоди по всій території України. Отже, на заході пануватиме сонячна та безхмарна погода. Синоптики опадів протягом доби не прогнозують. Температура повітря в день до плюс 6 градусів, а вночі місцями приморозки до мінус 10. Північні, переходимо на північ нашої країни. Там сьогодні жителі цієї місцевості матимуть сніжний день. Зокрема, синоптики передбачають, що на півночі сніжитиме із самісінького ранку і до вечора. Температура повітря протягом дня сягатиме 6 градусів нижче нуля, а вночі мороз посилиться до 10 градусів. Східні області також потраплять у сніжний полон. Також упродовж доби можливе посилення вітру. Температура повітря в день 5 градусів із поділкою мінус, а вночі ртутний стовпчик покаже 10 поділок нижче нуля. Південь нашої країни сьогодні потішить сонечко. Синоптики опадів не прогнозують, водночас відчуватиметься морозець. Температурні показники такі в день 5 градусів із позначкою мінус, а вночі ртутний стовпчик покаже 9 поділок нижче нуля. І у столиці сьогодні погода буде похмурою. Впродовж доби очікується рясні опади у вигляді снігу. Вітер північно-західний до 10 метрів за секунду. Температура повітря в день 5 градусів морозу, а вночі становитиме 9 градусів нижче нуля. Але якою б не була погода за вікном, в жодному разі не засмучуйтесь. Налаштовуйте себе лише на позитив. А якщо раптом це у вас не дуже виходить, то ранок по-київськи вам в цьому допоможе. Ми ж бажаємо вам лише світлої, приємної днини і рухаємось нашим ефіром далі.
Андрій, до речі, хотіла запитати, так. А тобі траплялося, що тебе пізнавали на вулиці глядачі нашої передачі? Траплялося. Нічого. І було це навіть двічі. Один раз це було, коли я був на одному з заходів, і підійшов до мене чоловік і каже, що його син впізнав мене і бачив, в принципі, на телеканалі «Київ», і каже, можна з вами сфотографуватися. От, і це був один момент, а інший момент – це мене пізнав мій сусід. В принципі, я з ним доволі часто вітався. Зазвичай він так не показував такого вигляду, не проявляв великої уваги про те, що він, в принципі, мене знає. І одного разу він все ж таки про це сказав. А от тебе, до речі, пізнавали? Знаєш, не так давно тут працюю, ще мене не пізнають. Але дуже була цікава мене ситуація, буквально позавчора. Я лежала на узбережжі моря і читала вголос вірші Анатолія Матвійчука українською мовою. Біля мене зібралася зграйка працівників готелю. Це люди, мешканці Єгипту. Вони слухали, не розуміючи жодного слова українською мовою. А потім кажуть, слухай, у тебе гарно виходить, тобі потрібно працювати на телебаченні. От, бачиш. Це вже про щось говорить. Але я думаю, знаєш, Маша, що інформація про нас поки що не потрапить у колонку світських хронік, але про інших знаменитостей ми розкажемо із залюбки. Тож нагостріть вуха і слухайте. Суддя національного відбору на Євробачення 2017 Джамала привітала свою маму з днем народження. «Мої найдорожчої матусі, день народження! Люблю, люблю, люблю!» – ніжно написала на своїй сторінці в інстаграм співачка. Також Джамала розповіла про її, чи її мама – професійний музикант, яка завжди виступала головним критиком творчості співачки. Американська співачка Мадонна офіційно підтвердила, що дівчаток-близнючок з Малаві, яких вона нещодавно вдочерила, звати Естер та Стелла. Про це поп-діва написала у своєму інстаграмі. Записи також супроводжуються світлиною, на якій зображені співачка разом із дітлахами. Будинку Надії, де Естер та Стелла жили впродовж 4 років і де вони були ще 5 днів тому, нині перебуває 650 дітей-сиріт, написала Мадонна і закликала усіх небайдужих допомагати Республіці Малаві. У Лос-Анджелесі готуються до проведення незвичайного аукціону. На продаж виставили особисті речі та реквізити фільмів, в яких грав легендарний голівудський актор Патрік Суєйзі. Відтак, шанувальники матимуть змогу придбати куртку, в якій Патрик знімався у стрічці «Брудні танці», червону сорочку «Поло» та туфлі з фільму «Привид». А серед особистих речей Суєйзі представлено автомобіль і мотоцикл. А також сценарії з його нотатками, фотографії та шкільні нагороди. «Повертайся живим» – цей неофіційний гімн «Воні Вато» знову лунав у Маріуполі у виконанні відомої української співачки, автора і композитора Світлани Тарабарової. Тим концертом ця зустріч однодумців була тільки за назвою. Півтори години суцільного драйву та позитиву нікого не залишили байдужими. На цій творчій зустрічі зал не просто слухав пісні Світлани. Глядачі залюбки самі ставали виконавцями, співали і танцювали на сцені. Нині Маріуполь під надійною охороною морських піхотинців, тож Світлана Тарабарова пообіцяла до Дня військово-морських сил написати пісню про морську піхоту України. Арсен Мірзоян приступив до зйомок нового кліпу на засніженому березі Запоріжжя. За сюжетом співак грає на фортепіано. Крім клавішних, у кадрі присутні контрабас та ударні. Усі музичні інструменти спеціально підготували для зйомок в екстремальних умовах. Вони в снігу та льоду. Прем'єра відео на пісню відбудеться вже у другій половині березня. А ми ж нагадуємо вам, що сьогодні останній день конкурсу, який «Ранок по-київськи» оголосив до Дня Святого Валентина. Тож не прогавте можливості надіслати нам свою зворушливу історію кохання. Тож ми з нетерпінням чекаємо на ваші листи з історією та обов'язково світлинами за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 5В, індекс 01001, або надсилайте на Фейсбук сторінку «Ранку по-київськи» про героїв найнеймовірніших та найзворушливіших розповідей. Наша колега Олександра Латинська зніме сюжет у своїй новій рубриці «Історії кохання». Але це ще не все. Навіть якщо ви не встигнете сьогодні надіслати свої історії, то на вас завтра і в наступні дні чекає ще безліч різноманітних конкурсів, де ви зможете отримати подарунки. Тож уважно слідкуйте за нашими ефірами, аби не пропустити усіх подробиць.
Зараз 3D-технологіями вже нікого не здивуєш, а от якщо спробувати уявити 7D, хоча чому ж лише уявити, їх можна вже продемонструвати вже в Японії нещодавно. Відвідувачі торговельного центру, які прийшли за черговими покупками, здається, просто забули, де вони і навіщо взагалі йшли до магазину. Замість цього всі вони намагалися погладити касатик, які час від часу виринали з води. І дуже злякалися білого ведмедя, який залізав до них на крижину, щоб полащитись. Загалом, от, Машо, які тобі взагалі от технології подобаються найбільше? От ти була у кінотеатрі 5D? Ти знаєш, ще не була. Максимум 3D, а ти був? От я теж не був. Хочу побувати, бо дуже цікаво. Що, сподіваємося, що і наші умільці невдовзі теж втілять подібні технології у життя. Ми тим часом підготували для вас свіжу добірку мистецьких заходів, які заплановані у столиці на сьогодні. Тож обирайте, що вам більше до смаку, майстер-класи, кіно чи вистави, ми зібрали лише найкращі. У Києві триває виставка фотографа і художника з Білорусі Володимира Базана. Нині митець мешкає у Франції. Однак у експозиції ви побачите неореалістичні замальовки життя у Білорусі 1970-80-х років. Портрети діячів культури, гостросоціальні репортажні кадри. Працюватиме експозиція за адресою Михайлівський провулок 14 до 26 лютого. Вхід вільний. З 10 по 20 лютого в Інституті проблем сучасного мистецтва проходитиме виставка «Реальність як помилка». Експозиція стала роздумом на тему наших життєвих помилок. Автор міркує на тему відсутності взаєморозуміння у нашому світі. На його думку, кожен живе у капсулі власного світобачення, де реальне є вигаданим, а вигадане – реальним. І володіє помилятись. Триватиме виставка до 20 лютого за адресою вулиця Коновальця, 18D, вхід вільний. Хочете змінити своє життя? Тоді саме для вас сьогодні відбудеться лекція на тему, як Ізраїль став стартап-нацією і чому цей досвід може навчити українських підприємців. Лекція розпочнеться о 19-й годині за адресою вулиця Льва Толстого, 3 і відбуватиметься англійською мовою. Вартість 120 гривень. Музей сучасного мистецтва України запрошує на виставку скарби колекції з музейної збірки «Білий альбом». На експозиції будуть представлені роботи відомих українських художників. Триватиме експозиція до 19 березня. Вхід вільний. Янголятко або сексуальні неврози наших батьків. Виставу з такою назвою побачать глядачі Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. У виставі йдеться про життя дівчини, яка довгий час була покірним дитям, але одного разу з усією своєю невинністю кидається у круговерть так званого дорослого життя. Початок вистави о 20-й годині. Також у Національному академічному театрі російської драми імені Лесі Українки покажуть виставу «Бабине літо». Це куметна та зворушлива історія трьох жінок з Нью-Йорку, яким вже за 50 років. Однак і досі кожна їхня зустріч – це низка комічних ситуацій. Сміх, сльози, любов, радість і смуток проходять крізь усе їхнє життя. Тонкий витончений сюжет п'єси пронизаний теплом і неповторним гумором. Початок о 19-й годині. Доброго та бадьорого ранку усім, хто починає його у нашій компанії. Ми підготували для вас багато цікавого, і наступні півгодини ви дізнаєтесь про таке. Як виникла знаменита лялька Барбі, дізнаєтесь зовсім скоро. А під час прямого включення нашої журналістки ви дізнаєтесь про те, як працівники Київзеленбуду в теплицях вже розпочали підготовку до весняних робіт. І, до речі, тепер загублені речі у столиці можна буде відшукати набагато швидше, як саме розкажуть гості нашої студії. Тож залишайтеся з нами і знатимете більше. Доброго та бадьорого ранку бажаємо всім, хто розпочинає свій день разом із нами. Ви дивитесь «Ранок по-київськи», ми вже готові знову вас інформувати, бадьорити та заряджати позитивом. Бо підготували багато цікавинок, які вас неодмінно здивують. От, Маша, скажи мені, будь ласка, які були взагалі твої найулюбленіші іграшки в дитинстві? Ну, звичайно, це були ляльки Барбі. Єдина була у мене така проблема, у мене було десь десяток ляльок і всього два Кени.
Я ніяк не могла їх отак розбити по парам. А, до речі, а як ти доглядала з ними? Ти там любила, скажімо, робити їм зачіски, там одяг різний? Звичайно, зачіски, одяг, будиночки, меблі. Усе це ми все виносили на лавку у дворі з дівчатами, розкладали своїх ляльок. І у вас всі таке було ціле містечко. Обмінювалися, звичайно. А от, до речі, ти знаєш, що я не дарма тебе про це запитав, тому що в цей лютневий день 1959 року прилавки магазинів США заполонила найвідоміша дитяча іграшка на планеті – лялька Барбі. Творець цієї ляльки Рут Хендлер придумав такий образ не випадково. Якось він звернув увагу на те, що його дочка Барбара з більшою охотою грає з ляльками, схожими на дорослих дівчат, ніж на маленьких малюків. От саме тоді він і вирішив створити таку іграшку красуню, яка стала до вподоби багатьом дівчаткам. Гадаю, що такі ляльки ще довго не втратять свої популярності серед дітей. А взагалі іграшки – це прекрасно. Мабуть, у кожної з вас була своя найулюбленіша. Це ті моменти, про які справді приємно згадувати. А ми радимо вам не перемикати, бо рухаємось далі нашим ефіром. І попереду ще багато цікавого. І ми продовжуємо наш ефір добіркою свіжих новин. Тож, глава держави Петро Порошенко обговорив з президентом Республіки Словенії Борутом Пахором ситуацію на Донбасі та необхідність продовження санкцій проти Росії. Петро Порошенко подякував Словенії за сильну та надійну позицію щодо підтримки суверенітету, територіальної цілісності та незалежності України. Також президент детально поінформував Борута Пахора про останнє загострення ситуації на Сході у зв'язку з обстрілами Авдіївки з боку російсько-терористичних військ. Співрозмовники відзначили, що для досягнення прогресу у переговорному процесі щодо політичного врегулювання мають бути виконані першочергові безпекові елементи мінських домовленостей, передусім повне і остаточне припинення вогню та відведення важких озброєнь. НАТО звинувачує Росію в посиленні дезінформаційної кампанії після анексії українського Криму. Як зауважила офіційний представник Альянсу Оана Лунгеску, спеціальний сайт, заснований НАТО у 2014 році, зареєстрував 32 російських міфи про НАТО, які систематично використовуються в матеріалах російських ЗМІ. НАТО намагається боротися з російською пропагандою за допомогою бюлетенів, інтерв'ю, спростувань і відеоматеріалів. Російські державні ЗМІ заперечують свою приналежність до пропагандистської машини Кремля і заявляють, що надають світу так звану альтернативну точку зору. Столична влада веде переговори щодо будівництва двох сміттєпереробних комбінатів. Про це повідомив київський міський голова Віталій Кличко. За словами очільника столиці, один такий завод, ймовірно, розташовуватиметься неподалік Києва, а інший – на полігоні, на який вивозиться сміття, де ситуація дуже критична. Віталій Кличко також нагадав, що влада має намір модернізувати сміттєпереробний завод «Енергія», розташований біля Харківського масиву. А ще мер анонсував встановлення навесні втоплених баків для сміття в історичному центрі Києва. Перевізники Київщини, які раніше зменшили вартість проїзду у приміських маршрутках, знову сьогодні її піднімуть. Про це пасажирам напередодні повідомили відповідні оголошення у маршрутках. Нагадаємо, з 21 січня у приміських маршрутах Київщини ціна різко виросла в середньому на 40% до 12-15 гривень за поїздку. Після закликів влади Київщини перевізники на деякий час знизили тарифи. Крім того, упродовж тижня працювала комісія з визначення обґрунтованості вартості проїзду, яка мала враховувати рівень платоспроможності населення, вартість палива та інших чинників, що впливають на вартість проїзду. У Національній філармонії вшанували загиблого на Донбасі оперного співака Василя Сліпака. Світову прем'єру твір «Остання кавалькада» виконали музиканти Київського камерного оркестру під керівництвом французького диригента друга Василя Сліпака Ніколя Кроса. Зауважуємо, соліст паризької опери, доброволець із позивним «Міф» Василь Сліпак загинув на фронті 29 червня 2016 року. Разом із бойовиками-побратимами він відбивав атаку терористів на селище Луганське. У героя влучила куля снайпера. Що ж, Машо, востаннє ми бачилися з тобою у день твого народження. Розповідай, як ти відсвяткувала? Ти знаєш, Андрій, нарешті втілилась у життя моя мрія. Я дуже давно хотіла провести свій день народження за кордоном у теплій країні, а все ж таки лютий, холодно. І цього року мені зробили такий подарунок, і я провела день народження у Африці. Це, до речі, дуже цікаво. Я думаю, що, мабуть, кожен зараз дивиться, якраз слухає цю історію, і одразу захотів подорожувати і відкрити для себе нові країни. А що тобі найбільше там сподобалось?
Ну, ти знаєш, по-перше, сонце і тепло, по-друге, дуже цікаво було побачити, як живуть люди в інших країнах, поспілкуватися з іноземцями, які живуть в європейських країнах, дізнатися, як вони живуть і, власне, як країна підтримує молодь і так далі. Дуже цікаво, дуже багато корисної інформації. До речі, ти знаєш, я от помітив, що, власне, лютий місяць дійсно щедрий на представників творчих професій. От, наприклад, навіть сьогодні народилися такі відомі фахівці кіноіндустрії, як режисер Віктор Іванов, який зняв усіма улюблений фільм «За двома зайцями», а також український актор Лев Парфілов, який зіграв ролі у таких відомих стрічках, як «Зелений фургон», «Місце зустрічі змінити не можна» і «Пригоди електроніка». І це ще не повний перелік. Сьогодні день народження відзначає ще й популярний британський співак Робі Вільямс. Тож, якщо у вас день народження саме сьогодні, не сумнівайтеся, що можете досягти успіху. Далі ж гороскоп від «Ранку по-київськи». Овни – вдалий день для примирення. Якщо є розбіжності та конфлікти з колегами, сьогодні ви зможете їх подолати. Тільці – сьогодні зорі радять максимально ретельно вирішити фінансові питання, можливі неочікувані доходи. Близнюки, приділіть увагу власному здоров'ю. Сьогодні варто почати відновлювати душевну рівновагу, тому не звертайте уваги на провокації. Раки, допомога колег цього дня буде не зайвою. Будь-які проекти сьогодні будуть вдалими за умови командної роботи, яку ви в змозі організувати. Леви, згадайте вашу давню мрію. Можливо, вона вже здійснилась, та ви цього ще не помітили. Очікуйте на значні фінансові надходження. Діви, вірогідно, сьогодні вам доведеться міняти плани. Утім, ви від цього лише виграєте. Нові стандарти додадуть драйву вашому життю. Терези, нині на вас чекають кар'єрні успіхи. Сьогодні все залежатиме від вашого сумлінного ставлення до роботи. Скорпіони, цього дня зорі радять налаштуватися на позитив. Не беріть близько до серця дрібні негаразди, незабаром у вашому житті почнеться новий світлий етап. Стрільці, день буде динамічним та насиченим на різні події. Спілкування у колективі принесе задоволення. Не зважайте на дрібниці, насолоджуйтеся процесом роботи. Козероги, сьогодні зорі радять уникати негативних емоцій. Гармонія з оточенням може відкрити для вас нову реальність. Водолії, незапланована зустріч у цей день може принести вигоду та допомогти у поточній роботі. Вдалий день для відновлення старих контактів. Риби, сьогодні на вас чекають нові враження. Це може бути цікава книжка чи несподіване знайомство. Маша? Скажи мені, а ти от любиш, коли тобі дарують квіти? Яке цікаве запитання. Угу. Звичайно, люблю і побільше. Побільше люблю. Звичайно. Це добре. А от які тобі найбільше до вподоби? Є якісь твої найулюбленіші? Ну, ти знаєш, насправді головне, щоб від душі, але як би це не банально звучало, я люблю троянди. О, це дуже прекрасно, я думаю, що обов'язково про це. А от ти знаєш, що ти любиш, коли, наприклад, на вулицях нашого міста ти гуляєш, наприклад, або подорожуєш вулицями столиці і бачиш, як красиво прикрашені різноманітні ландшафти, там, наприклад, як ти до цього ставиш? Це дуже чудово. І, до речі, минулий рік був досить таким квітковим, дуже багато було квіткових виставок у столиці. Ти відвідував? Так, до речі, я був на одній із виставок. Це була виставка «Мелодія осені». Там була така представлена 3D інсталяція, і уявляєш собі, вона була оформлена з 15 тисяч хризантем, і настільки вона красиво виглядала, що якось було цікаво дуже її побачити, і я отримав масу задоволення. Ну, сподіваюся, що у 2017 році буде не менше таких виставок, бо працівники «Київзеленбуду» в теплицях вже розпочали підготовку до весняних робіт. А про те, як тривають роботи, нам розповість наша журналістка Юлія Герасько. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Юлію, привіт тобі. Що ж, розповідай, як триває підготовка до весняних робіт в теплицях «Київзеленбуду» і які ж роботи проводяться? Вітаю вас, студія, вітаю всіх, хто сьогодні до нас приєднався. Я зараз знаходжуся в теплиці Дніпровського району КП «Зеленбуду». Зі мною поруч знаходиться директор цього закладу Євген Ковшун, який розкаже взагалі, як відбувається підготовка до весняних свят, до завтрашнього свята Дня закоханих. Тут що
ну, щороку вирощують ось такі прекрасні квіти. І, пане Євгене, прошу вам слово. Добрий день, студія, добрий день, жителі Києва. Дійсно, ми почали ще в прошлому році таку інтересну модель. Ми висаджуємо дуже багато тюльпанів, як під стріс, так і для вигонки в горшках, крокуси, нарциси, гіацинти, для того, щоб наші жителі могли купити їх, по-перше, по нормальним цінам, тому що ціни в магазинах, вони заоблачні в деяких. І, второе, ми таким образом готуємося к святу весни. То есть в этом году мы даже раньше начали это делать, для того, чтобы на 14 февраля у нас было уже достаточно цветов, которые киевляне могли приехать, купить и порадовать свою вторую половинку. Ось я можу студія показати, дивіться, ось такі прекрасні квіти, на завтра, всі закохані, ось бачите, крокус, які цвітуть. Гіацинти. Краса неймовірна, з гіацинтом, поруч зі мною також прекрасна квітка, а як пахне, не передати словами. Що ж, дякуємо вам, дякуємо тобі, Юлія. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була наша журналістка Юлія Герасько, яка розповіла про те, що працівники «Київзеленбуду» в теплицях вже розпочали підготовку до весняних робіт. А ми ж вам нагадуємо, що сьогодні останній день конкурсу, який ранок по-київськи оголосив до Дня Святого Валентина, тож не прогавте можливості надіслати нам свою зворушливу історію кохання. Ми ж з нетерпінням чекаємо на ваші листи з історіями та обов'язково світлинами за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик 5В, індекс 01001, або надсилайте на Фейсбук сторінку «Ранку по-київськи». Про героїв найнеймовірніших та найзворушливіших розповідей наша колега Олександра Летицька зніме сюжет у своїй новій рубриці «Історії кохання». Але і це ще не все. Навіть якщо ви не встигнете сьогодні надіслати свої історії, то на вас завтра і в наступні дні чекає ще безліч різноманітних конкурсів, де ви зможете отримати подарунки. Тож уважно слідкуйте за нашими ефірами, аби не пропустити усіх подробиць. 275 років, саме стільки, виповнилось найстарішому житловому будинку в Києві. Ця споруда розташовується на Подолі. Вже понад 150 років тут мешкає одна родина. Побачити будівлю не так вже й просто, адже вона ховається у дворах на Контрактовій. А подробиці біографії будинку дивіться у сюжеті наших журналістів. Напівкам'яний, напівдерев'яний. Цей будинок пам'ятає епоху царизму. Він пережив жовтневу революцію, дві війни, радянські часи. Історія садиби розпочалась у середині 18 століття. У той час генерал Вишневський завдяки зв'язкам з князем Олексієм Розумовським зміг отримати ділянку на Подолі для власного гостьового будинку. Спочатку споруда була дерев'яною, а згодом її перебудували на цегляну. На той час у Києві було лише 12 кам'яних будинків. До 1770-го року, 80-го, він построївся з кам'яний дом. Кам'яний одноэтажний дом, який виходив фасадом в ту сторону, зараз, тому що там була вулиця. До пожара Большого 1811 року там була вуличка, яка з'єднала Контрактову площадь і нинішній Бериччев док. Саме ця перебудова і врятувала будинок від нищівної пожежі, розповідає Костянтин Малєєв. Він нащадок купців Нечаєвих, які наприкінці 19 століття викупили будинок. На території маєтку вони організували кондитерську. Знамениті нечаєвські пряники, рецепт яких, на жаль, не зберігся, стали кулінарною візитівкою Києва 19 і початку 20 століття. Дуже велика була сім'я, займалися не тим, що пекли пряники і торгували кондитерськими ізделіями. Здесь же на Контрактовій площаді во время контрактових ярмарок. У 1907 году дідушку хотілося продати 900 пудов пряників на контрактовій ярмарці, з чим війшов в рекорд. Ще у 19 столітті споруда виросла на один поверх. Автором добудови став відомий київський архітектор Михайло Іконніков. У радянські часи садибу націоналізували. У невелику будівлю підселили десятки людей. Ба більше, двір перетворили на циганський табір. В цьому домі, звісно, було 5 сімей. От ця кімната була розділена на 2 квартири. І плюс ще 6 сімей жили во дворі. Тобто це був закритий двір, і ті дерев'яні будинки, які були в ньому, флігелі. В них ще 6 сімей жили.
У 90-х роках будинок на Контрактовій площі 7 вдалося повернути законним власникам. У цьому помешканні час немов зупинився. Взимку тут розпалюють камін. У великій залі проводять сімейні зустрічі та концерти. Тут досі росте тополя, посаджена у День перемоги 9 травня 1945-го. Нині будівля потребує реставрації. А без допомоги міста такі роботи власники садиби виконають не скоро. Команда «Ранку по-київськи» неупинно стежить за останніми новинами Києва, аби ви першими дізнавалися все найважливіше в житті столиці. І наразі маємо нагоду довідатися найоперативнішу інформацію з автошляхів Києва. Про це поговоримо з головним редактором інформаційного ресурсу dtp.kyiv.ua Владом Антоновим, адже він вже з нами на прямому зв'язку. Тож, Владе, доброго ранку вам. Які дорожньо-транспортні пригоди були найбільш гучними цієї ночі? Доброе утро. Изначально вечером была серьезная авария на проспекте Победы, направление от Шулявки в КПИ. Водитель автомобиля «Рено» с ребенком в салоне не справился с управлением, вылетел в отбойник. В него врезался «Шевроле», они же подбили вместе «Таврию». «Таврия» вылетела в правый ряд, припаркованные машины. Там задело два автомобиля. В аварии пострадал ребенок, к счастью, обошлось без тяжелых травм. Его госпитализировали, обследовали и отпустили домой. Ну, образовалась большая пробка, так как проездными были только два, не даже четырех. И смертельное, к сожалению, ДТП было вечером на Поздняках, на улице Драгоманова. Там грузовик снегоуборочный задел столб, столб упал на проезд на тротуар и насмерть раздавил мужчину, который вместе с своей супругой переходил, просто шел по тротуару. К сожалению, мужчина от полученных травм скончался на месте. Там работала оперативно-следственная группа. Вот, но подобных ситуаций не застрахован, к сожалению, никто. Що ж, дякуємо вам. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був Влад Антонов, головний редактор інформаційного ресурсу ДТП «Київ.UA». Від себе додам, не порушуйте правила, цінуйте власне життя та життя ваших пасажирів. Андрію, до речі, а яку книгу ти читав востаннє? Ти знаєш, востаннє мені пощастило, можна так сказати, прочитати книгу. У нас нещодавно був на минулому тижні Анатолій Матвійчук в гостях і подарував нам книжки. Було таке. От, і я прочитав його книгу «На варті». Це така фотопоетична книга з віршами його. І дуже цікаво мене вразило, що настільки підібрані були світлини під ті вірші, які дуже символічні, і настільки такі передають емоційний стан. От мене це захопило, дуже цікаво було прочитати. А от ти яку читала книгу? Востаннє я повністю прочитала книгу, вона не нова, але досить відома, має таку провокаційну назву «Кохання живе 3 роки». Дуже цікаво, мені дуже сподобалося, дійсно непогано розкриває таке суперечливе поняття, як кохання. Так, от я нещодавно прочитав такий цікавий факт, що виявляється, активнішими покупцями книг є люди старшого віку. І середній вік відвідувачів книгарень є люди віком від 45 років. До того ж, майже 70% з них – жінки. Тож можна сказати, що прекрасна стать більше цікавиться читанням. Ну, я думаю, це все не тому, що ті, хто не купує книги, просто не бачили сюжет нашої Ярослави Котляренко, котра так розповідає про книжкові новинки, що неможливо втриматися, щоб не прочитати. Переконайтеся самі. Книги вдома, книги в мережі та книги в бібліотеці. Різноманітність жанрів, форматів та сюжетів. З книгами джерело мудрості та розваг не вичерпується майже ніколи. До того ж, воно завжди доступне. Чимало чудових книжкових новинок з'являються майже щотижня у столичних книгарнях. Одна із таких книг – робота Мирослава Лоюка «Баборня». Від цього українського письменника такої новинки ніхто не очікував, бо читач звик до його віршів, а тут захоплива історія про вчительку біології, яка підсумовує своє життя і виправдовує його великим коханням. Він поет, він там тусується з цими всіма поетами, друзями, і раптом виходить такий хороший, гарний роман, називається «Баборня». Від поезії до прози – один крок, і Мирослав Лаюк під впливом різноманітних життєвих перипетій цей хід зробив вдало. Його роман вже охрестили справді жахливим, страшним і безжальним, а від того ще й більш захоплюючим. Частина дії роману відбувається у будинку для літніх людей. А ще ця книга постає одним із символів суспільної системи, котра постійно краде в людини час, сили, життя і самих себе. Проза хороша, можливо, якась і жорстока. Тут він описує про
вчительку, якій 71 рік, як вона там згадує, і це все продовжується її життя. Тому би я радила би читати це як новинка і взагалі як відкритий новий письменник. Та якщо Мирослав Лаюк – автор для дорослих, то Анджела Нанетті намагається захопити дитячий світ. Цю авторку дітлахи та їхні батьки знають ще з книжки «Мій дідусь був черешнею». Та її нова книжка «Чоловік, який вирощує комети» не розповість маленьким читачам про дідусів та бабусь. Це оповідка про велику втрату і про віднайдення, а ще про те, як важливо попри все зберігати вірність своїм мріям. Цікавий бонус для дітей – елементи детективу у книзі. Історія про хлопчика, який мешкав з своєю матір'ю і молодшим братиком. У нього не було батька, але він щиро надіявся, що батько колись до них повернеться. Батько на Різдво їм писав листи, і хлопчик щиро вірив, що десь ось він буде. Але одного разу він дізнався таку неприємність, що листи, які він отримує, це пише сусід. Як і всі твори Анджели Нанетті, ця книжка не лише для дітей. Вона для мрійників і для тих, хто час від часу здіймає очі до неба, бо знає, що там зможе з'явитися комета, яка несе відповіді на усі запитання. Можна провести таку паралель, що чоловік, який вирощував комети, це просто комета, яка в тебе в серці. Це світло, яке ти несеш з собою, і попри те, що в тебе вже не залишається нічого, в нього зруйнований дім, але от він має іскру, яка засає. Книги від українських майстрів слова в книгарнях є на будь-який смак і вік, тож не оминайте увагою літературні новинки. Вони багаті на несподівані сюжетні повороти та мають гарний стиль і яскраві ілюстрації. Вже 10 років у столиці успішно працює контактний центр міста Києва 1551. Така служба дає можливість киянам подавати свої скарги та пропозиції з метою поліпшення надання послуг та сервісів у столиці. За минулий рік до контактного центру міста Києва 1551 звернулося 2,5 тисячі мільйона осіб. А вже на початку 2017 року у цій структурі запрацював контакт-центр бюро знахідок, що допоможе знайти втрачені речі. Отож, детальніше про це нам розповість начальник відділу впровадження та супроводу інформаційних систем та прийому звернень каналами електронного зв'язку комунальної бюджетної установи «Контактний центр міста Києва» Наталія Радченко та представник громадської організації «LuckFind», керівник проєкту «Онлайн-бюро знахідок» Шем'якін Денис. Вони вже завітали до нашої студії. Доброго ранку. Дякуємо, що завітали. Розкажіть, будь ласка, про ідею створення «Онлайн-бюро знахідок». Як вона виникла? Ідея виникла, ісходя із собственного опыта. В прошлом году, уезжая домой, там забыл рюкзак возле дома. И потом, когда рюкзак вернули, нашли, там не было там двух вещей. Это новых штанов и флешки с фотографиями за 10 лет, которые были. Вот, на себе прочувствовал, что это больно, но мы там не расстроились с другом и решили основать такое бюро, которое помогает людям найти вещи, которые они потеряли. И, собственно говоря, тестировали его там летом и с осени запустили уже по Киеву и по Украине. Ну, от, фактично уже 4 месяца працює бюро знахідок. От, і за цей час, настільки воно вже встигло себе зарекомендувати, настільки ефективним є цей сервіс? Ну, зарекомендувати, моє мнение, воно вже себе успіло, тому що зараз, на сьогодні, більше 1200 вже є об'явлень. 70% з них – це об'явлення о утерях і 30% о находках. І на сьогодні вже більше 45 успішних історій. У нас є там, де люди зустрітились, вернули вещи. Розкажіть взагалі алгоритм дій. Якщо людина хоче знайти втрачену річ, що їй треба робити? Ну, я розкажу, що треба робити і що точно не треба робити. Тобто, якщо людина, благодаря нашому сайту, він заходить на сайт в інтернет, або дзвонить в контактний центр 1551, як йому удобніше, і сообщає якісь ключові характеристики цієї речі. Ну, наприклад, якщо це паспорт, він сообщає фамілію, ім'я і місце, де він потеряв. Або сам вводить це в інтернет. Вот. Он вводит свой контактный номер телефона, который мы скрываем. И вот здесь наша особенность в том, что мы защищаем от мошенников, мы не показываем контакты человека, пока мы точно не уверены, что это подлинный нашедший человек там нашел эту находку, она у него есть. Потому что стандартная практика, и то, от чего я там стараюсь людей, ну, прошу людей оберегать, не делать этого, это размещение телефона, объявление со своим мобильным телефоном в интернет, она вызывает следующее действие. Через там буквально 5 минут вам звонят мошенники, которые пытаются вам сказать, что вещь она у них, пожалуйста, переведите какие-то деньги.
Також хочемо запитати про те, що от зараз вже є така, з 2017 року вже діє така зміна, що власне ваш онлайн-ресурс почав співпрацювати з контактним центром міста Києва 1551. Чому ви вирішили зробити таку от, втілити в життя таку співпрацю? І зараз тепер, я так розумію, можна дізнатися за допомогою телефона, не лише в інтернеті, а зателефонувати в контактний центр 1551 і дізнатися про загублену річ. Так? До речі, як відбувається у нас зараз? Мапа, по якій ми можемо зорієнтувати наших глядачів, як користуватися сервісом, я так розумію. Да, это сам сайт, вот то, что я говорил. Да. Нажимаем кнопку, ну, то есть нажимаем кнопку добавить объявление, и здесь вы вводите, например, если потеряли паспорт, выбираете из выпадающего списка, то вы можете написать фамилию, имя, а отчество это будет секретный вопрос. И мы откроем контакты только если будем уверены, что человек нашел там ваш паспорт. Ему не составит труда назвать ваше отчество. Если его нет, если это мошенник, они просто не могут угадать это отчество. А какие вот данные потребно в насамперед, і от чи потрібно, можливо, вписувати винагороду за і якщо це не документи, от якщо документи, ви сказали, якщо якісь інші речі. Ну от примір, там є, вчора було об'явлення о том, що крестик золотой потеряли, його нашли в епіцентрі і ищуть владельця. І там є особливості на цьому крестику, які просто чоловік описав, скритий вопрос. І тільки владелець може їх назвати. Якщо це гаманець з грошима, то сума чи ну, от конкретно з практики, то, как правило, там у людей либо фотография какая-то, либо икона, либо какие-то особенности этого есть кошелька, поэтому они их описывают. А если этот кошелек украли, к сожалению, денег там уже нет. Что найчастіше гублять украинцы? Ну, из статистики мы можем говорить то, о чем они заявляют, какие объявления размещают. Самая львиная доля – это документы, то, что мы видим, то, что люди ищут. И дальше идут ключи, животные і галантерії. А чи можемо визначити там, наприклад, місця отакі от у столиці, у яких найчастіше гублять речі? Да, ну, мы можем... Это места скопления людей, то есть это вокзалы, это метрополитен, это если мероприятия проходят какие-то на праздники, и это самые большие точки, где больше всего людей, то есть тут работает статистика. Еще хочется поговорить про базу знань контактного центру 1551, когда и кем она была створена? На сегодняшний день база знаний у нас работает около года. Ввиду достаточно большого спроса на информацию специалистами контактного центра, непосредственно отдела информационных систем, была разработана база знаний. На сегодняшний день около 2,5–3 тысяч статей. Она содержит в себе, использует статью непосредственно наши операторы, то есть люди, которые с ней работают, да, и используют внешние пользователи. Могут зайти на наш портал 1551 и просмотреть информацию, ту, которая их интересует. Если они уверенные пользователи интернета, могут зайти посмотреть. Если это люди более, скажем, старшего возраста, они используют интернет-ресурсы, они могут позвонить на 1551 и узнать всю информацию, которую их интересует. А також на сайті от є телефонний довідник, от там, де в розділі база знань. Які контакти зібрані у цьому списку, там, що можна дізнатися насамперед? Контакти в этом справочнике телефоном собраны всіх органів исполнительной власти, в тому числі это самое необходимое, скажем, в жизни, скажем так, да, в жизнедеятельности города, это ЖЭКи, куда люди могут позвонить, узнать необходимую информацию. Вот, это департаменты управления, районной администрации, органы исполнительской власти, то есть различные телефоны, справочники. Если же информации какой-то нет, человек не смог найти, он в любой момент может позвонить, так как мы работаем круглосуточно, и узнать информацию, которая вас интересует. Насколько оперативно працює раздел питання-відповіді? На сегодняшний день работает достаточно много, скажем, пользователей, которые, внешних пользователей, которые используют этот портал. Достаточно много у нас благодарностей по этому поводу. Также есть статьи, которые, точнее, информация, которую люди не могут найти, но мы в любом случае в онлайне можем им помочь сориентироваться и помочь найти все-таки ответ. Возможно, это будет не оперативно там, в течение 5 минут, но это будет информация, которую он получит там, в течение дня, 2 суток.
Дякуємо вам за цікаву інформацію і за ваші фахові відповіді. Дякуємо вам. Я ж нагадаю, що до нашої студії завітали начальник відділу впровадження та супроводу інформаційних систем та прийому звернень каналами електронного зв'язку комунальної бюджетної установи «Контактний центр міста Києва» Наталія Радченко та представник громадської організації, керівник проєкту «Онлайн-бюро знахідок» Шем'якін Денис, які розповіли про те, що тепер кияни зможуть подавати звернення щодо загублених речей не лише в інтернеті, а й по телефону. А на годиннику вже 8 ранку, тож незабаром у цій студії з'явиться наша чарівна колега Юлія Боднар з добіркою свіжих новин. СТН за мить. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на 8 я готова розповідати просто зараз. І традиційно почнемо із найголовнішого. За останніми даними, протягом минулої доби терористи майже 70 разів обстріляли позиції українських військових. Більш детально про ситуацію на сході країни нам розповість речник штабу АТО Леонід Матюхін. Він на прямому зв'язку зі студією. На жаль, зірвався дзвіночок. Ми обов'язково спробуємо дотелефонуватися до Леоніда Матюхіна протягом цього випуску, поки рухаємося далі. Президент Петро Порошенко наголошує на важливості збереження послідовної санкційної політики ЄС щодо Росії до повного відновлення суверенітету і територіальної цілісності України. Про це він заявив під час зустрічі з президентом Республіки Словенія Борутом Парухом у Києві напередодні. Порошенко розповів про останнє загострення ситуації на Донбасі у зв'язку з обстрілами Авдіївки з боку російсько-терористичних військ. Сторони також обговорили питання європейської інтеграції України. Глава держави подякував за активну підтримку Словенії у питанні якнайскорішого запровадження Європейським Союзом безвізу для громадян України. Йшлося і про розвиток співробітництва у сфері енергоефективності, а також відновлення прямого авіаційного сполучення між Любляною і Києвом. Сьогодні пройде засідання енергетичного штабу щодо достатності запасів енергоносіїв для проходження опалювального сезону. Про це повідомив прем'єр Володимир Гройсман. При цьому він підкреслив, що на даний момент в країні достатньо запасів газу. Раніше міністр палива і енергетики Ігор Насалик повідомив, що вітчизняна енергосистема готова до будь-яких аномальних температур. За його словами, зараз Україна самодостатня країна в енергетичному плані. І уже дотелефонувалися до речника штабу АТО Леоніда Матюхіна. Він з нами на прямому зв'язку, тож маємо можливість розпитати про те, яка зараз ситуація на східному фронті країни. Отже, пане Леоніде, доброго ранку. Вітаю вас. А розкажіть, будь ласка, як минула доба у зоні проведення АТО і чи є втрати серед наших військових? Минула доба пройшла не краще, ніж попередня. Обстріли були на всіх напрямках. На Маріупольському з мінометів обстрілювали Павлопільно, Троїцьке та Красногорівку. Гранатометів та стрілецької зброї знову ж Павлопіль. Новотроїцьке, Гнутове, Новогригорівку, Чермалик, Миколаївку, Лебединське, Водяне та Широкине. По Новотроїцькому та Мар'їнці вогонь вели снайпери, а по Новогригорівці БМП противника. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Верхньоперецьке та Авдіївку. Гранатометів та стрілецької зброї Зайцеве, Піски, Новоселівку Другу, Кам'янку, Луганське. По позиціях в районі Авдіївки вогонь вела БМП противника, а по Троїцькому – Новоселівці Другі та Кам'янці – снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Новоолександрівку та Новозванівку. Загалом за минулу добу зафіксовано 67 обстрілів, одного нашого військового поранено. Ніч пройшла також неспокійно. З мінометів калібру 120 та 82 мм гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Авдіївку, Невельське, Верхньоперецьке та Луганське. На Маріупольському напрямку гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї Водяне, Лебединське, Богданівку, Широкине. ПТР вели вогонь по Водяному, а снайпер по Широкиному. Загалом за ніч було 14 обстрілів, втрат від наших військових немає. Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, чи є наразі якась інформація про зниклих українських розвідників? На жаль, поки що інформації, крім того, що було, немає. Дякую вам за оперативну інформацію. Нагадаю, на прямому зв'язку зі студією був речник штабу АТО Леонід Матюхін.
Зарплата сімейних лікарів після реформи становитиме 11 тисяч гривень. Зокрема, передбачається, що в результаті перетворень у системі меддопомоги держава буде виділяти на практику кожного сімейного лікаря близько 35 тисяч гривень на місяць, з яких самому лікарю в якості зарплати буде відведено близько 30% від цієї суми. Про це повідомив член правління Української асоціації сімейної медицини Віктор Брунарський. За його словами, в результаті реформи гроші підуть за пацієнтом. За кожного хворого сімейний лікар буде отримувати 210 гривень. Обслуговуючи 2000 пацієнтів, лікар, згідно із заявами МОЗ, буде отримувати на свою практику приблизно 420 тисяч гривень на рік. Нагадаю, із січня 2017 року в Україні стартував перший етап медичної реформи, який полягає в зміні фінансування первинної ланки меддопомоги. Моторошне самогубство сталося напередодні в Києві. У мікрорайоні Позняки 31-річна жінка виконала з вікна 7-го поверху свою 3-річну дитину, 2 котів, після чого вистрибнула сама. Від отриманих травм жінка померла, а 3-річного хлопчика у тяжкому стані з відкритою черепно-мозковою та політравмами госпіталізували до центру дитячої нейрохірургії. Він провалився через дах у підвальне приміщення, звідти дитину діставали поліцейські, які прибули за викликом. Цієї ночі хлопчик також помер. До квартири самогубниці копам довелося зламувати двері. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Було отримано 2 повідомлення о 6:58, майже одночасно, про те, що жінка викинула дитину з вікна. І друге повідомлення від сусідів з квартири, це поверхом нижче від загиблої, про те, що чути крики про допомогу. Наразі на місці працює слідча оперативна група, з'ясовуються всі обставини події. Я не знаю, яка сім'я. Я просто бачила, що тут происшествие произошло. Муж ходив, смотрел, що лежав труп і кот, і все. Ну, тобто, тут всі свідчення. Сьогодні починається обговорення програм базової школи на платформі ЕТЕРА. І вчителі практики повинні стати головною групою, що пропонуватиме зміни. Про це повідомила міністр освіти і науки Лілія Гриневич. Вона наголосила, що Академія педнаук втратила монополію на розробку навчальних програм. І ядром та агентами змін, від яких найбільше залежить успіх оновлення навчальних програм сьогодні та впровадження реформи «Нова українська школа», є саме вчителі практики. Також Гриневич наголосила, що реформи нової школи неможливі без прийняття закону про освіту, де крім покращення якості освіти, також планується переглянути систему підвищення кваліфікації. Зокрема, передбачається, що вчителі зможуть зараховувати собі участь у тренінгах та інших професійних заходах як офіційне підвищення кваліфікації. Якщо у вашому районі не вистачає бювету, ви можете звернутися до служби 1551 і повідомити про таку потребу. Такі заявки від громадян систематизуються і аналізуються, а вже потім на основі цих даних і визначається місце для свердловини, зазначив мер Києва Віталій Кличко. Він наголосив, що кількість бюветів зростатиме, аби мешканці столиці були забезпечені якісною питною водою. До слова, загалом за 2 роки у Києві відремонтували 75 бюветних комплексів і збудували 10 нових артезіанських свердловин. Новий бювет уже незабаром з'явиться у Печерському районі на вулиці Івана Кудрі, 37-39. Питна вода – це одна із ключових питань. Велика кількість киян бере воду з свердловин, які встановлені в місті Києві. В цьому році, я можу сказати, 25 нових артезіанських свердловин ми зробимо нових. Остання каверкада. Саме таку назву має композиція, присвячена легендарному українському оперному співакові, який зі сцени кращих європейських залів добровільно пішов на фронт захищати батьківщину, де загинув від кулі снайпера. Задля вшанування героя АТО музиканти Київського камерного оркестру виступили разом із французьким диригентом Ніколя Кроузом. Вшанувати Василя Сліпака обіцяють і у Львівській філармонії. Влітку, в день роковин співака, там відбудеться музичний марафон оркестрової музики. Ми були друзі, звісно, він теж був для мене дуже блестящий, унікальний голос, бас-баритон. Так що це був для мене важливий людина. Я радуюсь, що буде цей концерт на його пам'ять. Нашому суспільству і нам всім потрібно якийсь брати час і думати, що відбувається, щоб країна змінювалася.
в ній відбувалися ці зміни, за які, власне, загинув мій брат. Прекрасний співак був, що його там шанували у Парижі, у Франції. І людина, яка героїчно приїхала сюди і загинула, ви знаєте, віддала своє життя за Україну. Ну, це просто взірець для України, для наших патріотів. Найстарішому житловому будинку столиці 257 років. Розташований він на Контрактовій площі. І ось уже півтора століття у ньому мешкає одна родина. Цей будинок пам'ятає епоху царизму. Він пережив жовтневу революцію, дві війни, радянські часи. Історія садиби розпочалася у середині 17 століття. У той час генерал Вишневський, завдяки зв'язкам з князем Олексієм Разумовським, зміг отримати ділянку на Подолі для власного гостьового будинку. 1760 року дім було зведено. Спочатку він був дерев'яним, згодом його перебудували, і він став цегляним. Нині будівля потребує реставрації. Власними силами нащадки Нечаєвих капітально відремонтували частину магістрального трубопроводу, який постійно проривав. А нині готуються замінити дах. Втім, щоб зберегти пам'ятку історії та архітектури, потрібно вкласти гідроізоляцію підвалі, який постійно підтоплює, і зміцнити стіни. Без допомоги міста такі роботи власники садиби виконають не скоро. До 1770-го року, 80-го, він построїв здесь кам'яний дом. Кам'яний одноэтажний дом, який виходив фасадом в ту сторону, сейчас, тому що там була вулиця. До пожара Большого 1811 року там була вуличка, яка соединяла Контрактову площу і нинішній Бережів док. Це все з новин станом. На цю годину більше не пропустіть о 9-й. А зараз слово Андрію та Маші. Вони підготували багато цікавого і корисного. Це точно. Що ж, дякуємо тобі, Юлію, за те, що ти повідомила чергову порцію новин. А також хочемо тебе, до речі, запитати. От, чи доводилось тобі потрапляти, можливо, в житті там на гачок шахраїв? От, траплялись такі ситуації в тебе? Чесно кажучи, Бог милував якось на щастя. Я дуже вдячна долі, мене це оминуло. Я сподіватимуся, що надалі так воно і буде. Але треба бути пильним і обережним. І дослухатися до порад нашого наступного гостя. А ми ж продовжуємо крокувати нашим ефіром понеділка і повідомляти лише найцікавіше. А тому далі ви дізнаєтесь про таке. Яка ж подія стала предметом чергового дослідження журналістів із служби порятунку, довідаєтесь вже за лічені хвилини. Які ж скандальні та сенсаційні події відбулися у найпублічніших людей світу? Усі подробиці зіркового життя повідомимо вже за незабаром. Також ви дізнаєтесь про те, як убезпечити себе від нових видів шахрайств та не потрапити на гачок злочинця. Фахові поради від нашого гостя отримаєте вже незабаром. З нагоди Всесвітнього дня радіо поговоримо про цікаві факти з історії створення цієї структури, а також про специфіку роботи ведучих у радіоефірах. Отож, радимо не перемикати і залишатися з нами. А ми знову нагадуємо вам, що сьогодні останній день конкурсу, який Ранок Покиївський оголосив до Дня Святого Валентина, тож не прогавте можливості надіслати нам свою зворушливу історію кохання. Тож ми з нетерпінням чекаємо на ваші листи з історіями та обов'язково світлинами за адресою міста Київ, вулиця Хрещатик, 5В, індекс 01001. Або надсилайте на фейсбук-сторінку Ранку Покиївське. Про героїв найнеймовірніших та найзворушливіших розповідей наша колега Олександра Литинська зніме сюжет у своїй новій рубриці «Історія». Але це ще далеко не все. Навіть якщо ви сьогодні не встигнете надіслати свої історії, то в нас завтра і в наступні дні чекає ще безліч різноманітних конкурсів, де ви зможете отримати подарунки. Тож уважно слідкуйте за нашими ефірами, аби не пропустити усіх подробиць. Біжи або помри, зникни на 24 години, перевтілься на фею, надихавшись газу. Це не анонси голівудських блокбастерів, а назви дитячих ігор із позначкою «Смерть». Звичайно, батькам і рідним підлітки про таке своє захоплення не розповідають. За правилами гри, десь о 4:20 ранку їм потрібно вийти на зв'язок з китом, дельфіном, єдинорогом або безліч інших схожих імен в соцмережі, під якими приховується так званий куратор, наставник, та отримати від нього завдання на день. Скільки тривають і чим закінчуються ці ігри? Впродовж минулого тижня розбиралася команда служби порятунку. Що ж, доброго ранку тобі, Катю. Які ж, власне, подробиці тобі вдалося з'ясувати?
Найперше, що хочу сказати, я щаслива, належу до тої невеликої групи людей, які люблять понеділок, бо це той день, коли маю змогу зустрітися з вами. Отже, добрий ранок. Тепер не настільки райдужне. Шок, страх і образа за наших дітей – це перше, про що, ну, от просто правда, не можу змовчити. Мені, напевно, ще жодного разу, відколи працюю в проєкті, не було так боляче за наших малих. Уся ця навала, пропаганда суїцидів іде до нас із країни-агресора. Тобто, уявіть собі, на Сході вони вбивають нас зброєю, а наших дітей кодують за допомоги психологічних методів. Принаймні, на такому наполягають наші експерти. Давайте послухаємо одного із них, Анну Малєр. Інтернет справді став місцем появи нової молодіжної субкультури. Крім того, велика кількість злочинів справді переміщається в інтернет. Коли ми аналізуємо акаунти тих підлітків, які вже покінчили з собою і які зробили це через поради по інтернету, ми розуміємо, що там немає ні примусу. Ти сказала про 4:20 ранку. От саме у цей час, ми, як ми дізналися, їм наказують виконувати геть не дитячі, вельми небезпечні завдання. І вони миряться і виконують. Для початку треба вирізати собі на зап'ястку кита чи дельфіна. Уявіть, кров струмками л'ється руками, і от саме в цей момент їм потрібно зробити селфі і відправити головному геймеру, так званому киту. Лише після такої перевірки дитину візьмуть у гру. Тобто це таке випробування. Це просто жах. Невже батьки не помічають цих шрамів і порізів? Чи невже не намагаються зупинити це? Ну, власне, батьки забили на сполох, ти права, в мережі обговорюють, як їх вберегти. До нас дуже багато звернень було. І не раз ми запитували, що вони роблять для припинення таких забав правоохоронці. Офіційної відповіді ми ще чекаємо, а от один із наших експертів сказав про те, що офіційно у нас не доведено жодного випадку суїциду дитини під впливом від дії кита. Хоча вже станом на неділю це було трохи спростовано, але про це ви дізнаєтеся у нашій програмі о 20:30. Сьогодні ж давайте послухаємо пряму мову. Правоохранительним органам відомо про такі ігри, але на даний момент ні одного факту не було зафіксовано доведення до суїциду дітей з допомогою інтернету. Аналізи проводились, наскільки мені відомо, проводилась служба безпеки України, проводилось і управлінням кіберполіції новим створеним при Національній поліції України. Ну, всі кібератаки відбуваються зі сторони країни-агресора, тобто йдуть з Росії. Наскільки мені відома інформація, що одного із то ли розробників цього програмного забезпечення, то ли маючого до цього відношення, був затриманий. Його було затримано, але згодом його відпустили, адже в кримінальному законодавстві Російської Федерації, в тім, як і у нашому, немає статті доведення до самогубства саме у мережі інтернет. А от, Катю, скажи, будь ласка, от ведучи журналістське розслідування, чи вдалося тобі взагалі з'ясувати, скільки триває ця гра? Є якийсь певний от період, обмежений період часу, можливо? І в яких країнах вона відбувається, цікаво? Ну, звичайно, що усе це пішло з Росії, принаймні про таке нам говорять наші експерти, а от скільки триває гра, це залежить саме від того, яку гру дитина обирає. Тобто дати такої відповіді не можна, бо є страшні пропозиції, наприклад, погратися «Біжи або помри». Тобто дитина має кинутися прямо від автівку, яка летить, і фактично гра може, як самі розумієте, закінчитися в одну мить. Ми поставили свій експеримент, він ще триває, але вже тепер достеменно знаємо про те, що ще в одній грі тривалість – це 50 днів. І от в цей час дитині вимагають вкоротити собі віку, після того, як вона виконає всі завдання, на 50-й вона отримує саме завдання обрати собі спосіб самогубства. Усі подробиці дивіться вже сьогодні, як завжди, о 20:30 у службі порятунку. А я ж хочу попросити вас підтримати нашу ініціативу. І з таким ми звернулися до усіх наших колег, співаків, кумірів, дітей та підлітків. Ми пропонуємо зробити це кожному з вас. Напишіть, що ви проти ігор, які знищують наше майбутнє, наших дітей. Пам'ятайте, разом нас багато, і я би продовжила відомі слова. Ми обов'язково впораємося із усіма бідами, якими б складними вони нам не здавалися. Розкажіть дітям про те, що життя – це найбільший дар від Бога. Бережіть себе. До зустрічі.
Дякуємо тобі, Катя, за цікаву розповідь. Ми теж хочемо долучитися, закликаємо молодих людей цінувати своє життя, бо попереду безліч можливостей здобувати освіту, отримати гарну роботу і подорожувати світом. Сумно, але є багато країн, у яких у молоді зовсім немає жодних перспектив. За даними ООН, від голоду щодня помирає 25 тисяч людей, причому більшість з них – діти. Справді, цінуйте найдорожче, що у вас є – життя, не вимірюється ні в грошах, ні в чому. Це безцінна річ, яка тримає нас на цьому світі. От задумайтесь на мить про те, що ви сьогодні маєте можливість ходити по цій землі, відчувати різні емоції, бачити красу природи навколо себе і щодня пізнавати щось нове. Це те, чим повинна дорожити кожна людина. Бережіть і дякуйте за те, що у вас є, бо зробивши необдуманий крок, можете все втратити. Маша, а от ти підраховувала, до речі, скільки ти загалом витрачаєш щодня от на їжу? Ти знаєш, Андрію, не підраховувала, але немало, бо дуже люблю поїсти. От я теж дуже люблю поїсти, але я, от, до речі, підраховував, що це десь от приблизно більше-менше, ніж $1. І до чого ти це ведеш? Ну, я веду це до чого, що я нещодавно прочитав цікаву інформацію про те, як от можна поснідати у різних країнах на $1. І як? От дивись, дуже просто. В Еквадорі можна з'їсти порцію страви, де намішані сосиски та картопля фрі. В Кенії на такі гроші можна наїстися чимало порцію гарячої страви, котра називається чапаті і мадондо. До її складу входить зелень, боби та прісні млинці. Ну а в Панамі можна на $1 купити на сніданок 2 шматочки хліба та кілька пластівців сиру для сендвічів. А у Франції на таку суму можна купити один багет, яким, власне, не дуже й поснідаєш, якщо він без начинки. А в Італії, маючи в кишені $1, можна на сніданок лише випити філіжанку кави експресо. Мені найбільше подобається кенійський варіант з зеленню та бобовими. А тобі? От мені в принципі він теж подобається. Ти знаєш, це такий оптимальний може варіант бути досить таки нецікавий. А от наша журналістка Ірина Большакова зняла сюжет про те, як можна на приблизно таку ж суму приготувати смачний та корисний сніданок по-київськи. Тож увага на екран. Сьогодні ми в гостях у моєго друга Романа. Он расскажет нам, как приготовить завтрак из свежих овощей в зимнее время года. Мы сегодня используем самые простые продукты, такие, которые помогут нам в зимнее время повысить наше настроение и салат, обогатить витаминами наш организм. Это листья салата, это обычный помидор, это обычный огурец. Сыр фета, оливковое масло. Я буду резать огурец, а ты рви салат. Хорошо, идет? Договорились. Я очень люблю мелкими квадратиками. Ну, эстетически это тоже должно выглядеть красиво. Сейчас постараемся сделать это именно так. Очень приятный летний аромат. В зимнее время. Теперь помидор. Помидор я тоже порежу квадратиками. Да, летняя гамма у нас в тарелке. Ром, а сыр нужно резать? Нет, мы добавляем так кубиками, как он есть. Так будет красиво выглядеть на тарелочке у нас. В принципе, сыра кладете столько, сколько вам необходимо по вкусу. Мы немножко, побольше? Ну, побольше. То есть весь, да? Да. Давайте весь. Перемешиваем салат, но аккуратненько, так, чтобы у нас сыр фета не... на тарелке. Да, на тарелке, и он, чтобы у нас не развалился. Помидорки наверх, потому что они красные, красивые. Хорошо, теперь надо мы поливаем оливковым маслом. Немножко. Я немножечко подсолю. Наш летний завтрак в зимнюю пору готов. Приятного аппетита! Приятного аппетита! З кожним роком, на превеликий жаль, статистика шахраїв збільшується. До прикладу, за 2016 рік вона зросла приблизно на 20%, якщо порівнювати з 2015. Злочинці активно користуються стандартними і практично усім відомими схемами і доволі таки часто вигадують нові види шахрайств, тим самим збільшується кількість потерпілих. Отож, детальніше про нові схеми шахрайств та про те, як не потрапити на гачок зловмисників, нам розповість експерт з безпеки Володимир Поліщук. Він вже завітав до нашої студії. Доброго ранку, пане.
Володимире, дякую, ранку. Що завітали. Шахрайство – це така вічна тема у нашій країні і за її межами. Власне, які найпопулярніші види шахрайств саме у нас і саме зараз? Марія, ну, по-перше, треба, що таке шахрайство? Це залудіння чужим майном або передача прав майна іншій особі у обманний спосіб. Тобто, якщо у нас крадуть гроші, це крадіжка, таємне викрадення, і ми про це не знаємо. Тут ми самовільно віддаємо свої кошти шахраю. Тобто під впливом обману або інших якихось іноді психологічних, а іноді гіпнотичних факторів. Тому найпоширенішим видом шахрайства або новим видом шахрайства, найпоширеніший вид шахрайства – це, звичайно, спрямоване на батьків, на родичів, тих людей, які буцімто потрапили в якусь погану ситуацію, і терміново треба гроші або визволити від якихось копів нечесних на руку, або щоб людина уникнула якогось покарання кримінального. І такі, знаєте, випадки, ну, доволі нове шахрайство, але воно в Україні вже приблизно 8-10 років. Вперше воно так само знайшло своє розповсюдження в Росії, а потім з'явилися от такі повідомлення і у нас в Києві, і загалом по Україні. Але вже все ж таки про ці види шахрайств вже досить таки часто говорять. В тому-то і справа, незважаючи на те, що засоби масової інформації доволі часто про це говорять, все рівно люди потрапляють на цей гачок, і дуже часто ми можемо побачити такі повідомлення в інтернеті про саме цей вид шахрайства. А як на нього тоді не потрапити? Давайте тоді повторимо і нашим глядачам, якщо все ж таки це продовжується. Ну, я пам'ятаю взагалі 2006 рік, коли наша колега журналістка мені зателефонувала з одного з центральних каналів і сказала, що її мама повезла на метро Лісная 10 тисяч гривень, аби врятувати свого сина від шахрайства. Інший представник, ну, дуже багато навіть наших колег, які розповідають громадянам про різні шахрайства, іноді самі потрапляють. Як не потрапити? Звичайно, перше, що ми чуємо у слухавці, про те, що якась наша рідна людина потрапила в якусь халепу, збила людину, або її там затримали правоохоронці з наркотиками, і терміново треба якась сума. Ми повинні відчувати, що шахрай, він має навики психологічного впливу на людей, і він це робить так, що нібито наше рішення, його треба прийняти вже зараз, бо через півгодини це вже буде пізно, і людина, наша рідна, сяде до в'язниці. Є таке правило, ну, 24 годин, або, ну, хай тут в цьому випадку години, треба просто зупинитися, покласти слухавки, взяти якісь контакти і просто подумати. Перше, зателефонувати своєму сину там, чи родичу, який буцімто потрапив, зателефонувати до вчителів, якщо він в цей час повинен перебувати в школі, до викладачів там вишу якогось. І таким чином з'ясувати, що все добре. І найчастіше шахраї у такому випадку взагалі почнуть говорити, я не хочу давати свій номер телефону, приймайте рішення зараз і так далі, я так розумію. Ну, завжди можна придумати відговорку якусь, що треба зібрати певну суму. Зараз я погано себе почуваю психологічно, я дуже хвилююсь, де ж такі гроші взяти. Ну, я думаю, певний час для розмірковування, щоб просто подумати, що трапилось, треба взяти. Ну, і, звичайно, треба звертатися по спецлінії 102 до Національної поліції і інформувати її про такий вид шахрайства. Також хочеться дізнатися про те, от за останній час, які, от, можливо, нові вже види шахрайств з'явилися. Тобто це вже такі от стандартні найпопулярніші, які от найпоширеніші ми можемо знати. А от останнім часом, які, от, зокрема, в столиці і в Україні з'явилися нові? Знаєте, вже пішли перші повідомлення в інтернеті. Я думаю, цей вид шахрайства буде розвиватися, і нам слід бути готовим до нього. Це шахрайство в інтернеті, в соціальних мережах. Коли вашу соціальну сторінку можуть скопіювати, ваші фотографії, створити, ну, так званий фейк, такий фантом, фейк вашої сторінки, і ознайомившися з вашими друзями, вони можуть від вашого імені, там, Петя, Вася, в мене трапилась якась біда, терміново перерахуй мені якусь суму на таку карточку. До цього також треба бути дуже уважним, не поширювати свою приватну інформацію в соціальних мережах, особливо там мобільні телефони і таке інше. Ну і якщо вже так трапилось, і якщо до вас звернулись ваші друзі по допомогу, ніхто вам не заважає набрати номер його телефону і перепитати, перевірити, чи дійсно така проблема є. Мені, до речі, у соціальних мережах часто приходять такі повідомлення.
Ну, часто приходять інші від шахрайства. Від друзів можуть позичити гроші, але розумію, що це зламана сторінка. Так, і дуже часто приходять різні сторінки буцімто хворих дітей, і про те, що потрібно терміново якось допомогти. Незважаючи на те, що ви мене представили як експерт з безпеки, я також перерахував гроші шахраям. Це було буквально там рік або півтора року тому назад, коли один із моїх товаришів в Фейсбуці сказав, що він терміново з зони проведення АТО везе групу дітей, і в нього на вокзалі закінчились гроші, дав мені картку привату, щоб я перерахував. Ну і знаєте, тут я також, я вагався, чи дійсно це так. Але після того, як через два дні, як я перерахував гроші, його сторінка зникла, і його контакти зі мною припинились, я зрозумів, що це також вид шахрайства. Зараз з'являються повідомлення про шахраїв-гіпнотизерів. Розкажіть про цей вид шахрайства, як вони діють? Ну, це не зараз з'являється, це і за радянських часів було. Я сам пам'ятаю Львів, вокзал біля Львову, і мене там 14-річного чи 13-річного хлопчика також взяли в полон цигани і казали, що все буде погано, треба погадати по руці і таке інше. Тобто цей вид шахрайства, він старий як світ. Тобто люди певної зовнішності, строкатих таких юбках, одежах підходять до вас, створюють певне такі... таку атмосферу, про щось кажуть, гудять, вони якось відбивають ці зовнішні впливи, створюють такий вакуум навкруги вас. Ну і користуючись чи НЛП, чи циганським гіпнозом, як це називають, чи просто впливом на свідомість людини психологічно нестійкої, вони виманюють гроші. Це звичайна річ. А от скажімо, от нещодавно були повідомлення про те, що от у столиці діє, зокрема, такий чоловік інтелігентний з вигляду кавказької зовнішності, і от він теж от діє такими методами гіпнозу. От чи можемо ми за якимись взагалі ознаками визначити такого шахрая? От і на що насамперед гіпнотизують? Потрібно звернути увагу, що це може бути злочинець? От. Ну, знаєте, насправді не всі правоохоронці вірять в такий циганський гіпноз і кажуть, що часто густо просто шахраї, вони своїм таким оком бачать людину, яка має проблеми, як правило, це жінки. Вона йде, задумавшись про щось, якісь проблеми в неї, і от саме влучно в цей момент до неї підійти, відволікти її увагу взагалі, таким правилом трьох «да» захопити її увагу, коли людина на три запитання тобі відповідає «так», то вже вона певним чином перебуває під твоїм психологічним впливом. Ну і після цього, посилаючись на те, що в неї чи наврочено, чи буде якась біда може статися, може бути маніпуляції з яйцем, яке потемніє, або якісь волосини вони дістануть. От в цей час і відбувається саме таке шахрайство і заволодіння там коштовностями, які в цей час є на жінці. Але були випадки, що мені здається, що дійсно є гіпноз, коли жінка йшла додому, забирала все золото і всі коштовності, які були в хаті, віддавала цій шахрайці, і після того вже через певний час, там через 2-3 години, зверталася до правоохоронних органів, аби з проханням розкрити цей злочин, повернути коштовності. Що ж, ми дякуємо вам за ваші фахові поради. Сподіваюсь, усі глядачі будуть обережнішими і пильнішими. Ми ж дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що гостем нашої студії був експерт з безпеки Володимир Поліщук, який розповів про нові види шахрайства та про те, як можна убезпечитись, аби не стати жертвою злочинців. А ми ж продовжуємо наш ефір понеділка. Нагадаю, ви дивитесь «Ранок по-київськи». Для того, аби ваш день почався вдало, вам варто нічого не пропустити. Тож далі поговоримо про таке. Як з'явився пристрій, що потім став сучасною кінокамерою. Та чому це стало поштовхом до появи кінематографа, дізнайтесь вже за лічені хвилини. Що віщують зорі та які ж поради приготували астрологи різним знакам зодіаку, довідайтесь у достовірному гороскопі від «Ранку по-київськи». З нагоди Всесвітнього дня радіо поговоримо про цікаві факти з історії створення цієї структури, а також про специфіку роботи ведучих у радіоефірах. І наостанок побачимо неймовірні світлини у етностилі української фотохудожниці, тож дочекайтесь на її появу у нашій студії, буде цікаво. Доброго
ранку усім, хто щойно прокинувся. Дякуємо, що не перемикаєте. Залишайтесь каналом Європейської столиці. І не дарма, бо ми завжди маємо чим вас здивувати. Від новин сьогодення до різноманітних цікавинок і захоплюючих фактів. Це все ви зможете почути у нашому ефірі. Андрій, але перш ніж ділитися з нашими глядачами цікавою інформацією, я хочу запитати тебе, який останній фільм ти дивився, який тебе фільм вразив з тих, що ти дивився? Останній фільм, до речі, це був «Шпигуни-союзники». Щоправда, я дивився його 2 місяці тому, це ще було до Нового року, в принципі. І це дуже цікавий фільм оскароносного режисера Роберта Земікса. І правда, що власне мені дуже сподобалась історія. Там події розгортаються під час Другої світової війни, однак дуже драматичні перипетії і випробування трапляються з героями. І от там в них спалахнули такі сильні почуття, але все ж таки закінчується не дуже приємно ця подія, однак дуже напружений фільм взагалі, і справді мене захопили такі от неймовірні емоції, я так піднісся духовно, можна сказати, і головні ролі, до речі, зіграли Бред Піт і Маріон Котіяр, дуже хороші актори, на мою думку, і справді було цікаво подивитися цей фільм. Ти, до речі, не бачила його? Я його бачила, мені дуже сподобався. Звичайно, у фіналі просто хотілося плакати. Ну, дійсно, насправді таке дуже драматичне. Гарного фіналу, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться, дуже захоплююча стрічка. Але, до речі, Маше, я мушу тобі сказати, що про це ми не дарма поговорили, бо саме сьогодні, але 1895 року брати Луї та Огюст Люм'єр запатентували перший апарат для отримання рухомого зображення. Історія появи винаходу за легендою така. Одного разу вночі Луї Люм'єр мучив головний біль, і це відчуття не дало Луї заснути до ранку. Але до ранку був вже готовий задум нового пристрою, що потім став сучасною кінокамерою. Ось так, тому тепер завдяки цим винахідникам ми маємо можливість насолоджуватися і захоплюватися кінематографом. А ми радимо вам не перемикати, бо ми мандруємо далі нашим ефіром «Понеділка». Україні потрібна економічна, політична та моральна підтримка і загалом євроатлантична злагодженість у цей вирішальний період. Таку думку висловив міністр закордонних справ Литви Лінас Лінк'явчісус. Підбиваючи підсумки від відвідування Авдіївки, дипломат зазначив, що здивувався стійкістю людей, які проживають на лінії розмежування. Впродовж останніх кількох днів литовський міністр побував на місцях зруйнованих будівель і відвідав низку інших об'єктів прифронтового міста. Українці затримані у Росії у справі про міжнародний наркосиндикат є жертвами торгівлі людьми. На цьому наголосили Міністерство внутрішніх справ України. Йдеться про наших громадян, які виїжджали до федерації на заробітки і були втягнуті в кримінал псевдоагенціями з підбору персоналу. Раніше російські ЗМІ з посиланням на силові структури держави-агресора повідомили про припинення діяльності масштабного міжнародного наркосиндикату. У Росії у цій справі заарештовано 67 осіб, із них 47 виявилися громадянами України. Україна готується цього року відкрити нові залізничні маршрути до Польщі, Угорщини та Словаччини. Про це повідомив голова Державної міграційної служби Максим Соколюк. Він нагадав, що нещодавно почав курсувати потяг Київ-Перемишль. Цей маршрут, за словами посадовця, користується неабияким попитом. Також триває процес запуску маршрутів із Волині на Хелм, з Мукачевого до Будапешта та з Ужгороду в Кошице, зауважив Максим Соколюк. Уряд продовжив дію програми теплих кредитів на 2017 рік. Вдосконалено також порядок надання відшкодування за нею. Як зауважив голова Державного агентства з енергоефективності та енергозбереження Сергій Савчук, цьогоріч розширено перелік банків-учасників програми. Йдеться про державну фінансову допомогу в розмірі 20% на придбання негазових котлів, 35% для утеплення індивідуального житла, 40% для ОСББ та 70% для субсидіантів, які входять до складу цих ОСББ, інформує прес-служба уряду. Шоколад – це вже давно не лише солодощі. Окрім того, що його використовують у косметології, як для тіла, так і для обличчя, уявляєш, Андрія, їм ще й можна, виявляється, зуби захистити від зубного нальоту. А ти знаєш, до речі, я читав, що британські вчені стверджують, мовляв, темний шоколад допомагає вгамувати кашель. Відбувається це завдяки речовині під назвою теобромін, що міститься в гіркому шоколаді. Однак його треба не їсти, а смоктати. А у світі на честь шоколаду ще й влаштовують неймовірні веселощі. У Бельгії, наприклад, зараз стартував фестиваль шоколаду «Салон дю Шоколя». Та це не просто фестиваль, а ще й показ мод. Звичайно, увесь одяг, взуття та аксесуари створені з солодкого десерта. Андрій, мені цікаво, а от що далі роблять з таким вбранням, як ти гадаєш?
От я навіть не знаю, мені цікаво, також досить цікаво, але це, мабуть, вражаюче. Мені здається, що можна досить інтерпретувати таке. І багато чого придумати. Можна багато чого придумати, але от, власне, які ж сьогодні цікаві мистецькі культурні події відбудуться у нашому місті, які зможуть вже відвідати наші глядачі, вони дізнаються із нашої добірки у рубриці «Культурна столиця». Тож увага на екран. У Києві триває виставка фотографа і художника з Білорусі Володимира Базана. Нині митець мешкає у Франції. Однак у експозиції ви побачите неореалістичні замальовки життя у Білорусі 1970-80-х років. Портрети діячів культури, остросоціальні репортажні кадри. Працюватиме експозиція за адресою Михайлівський провулок 14 до 26 лютого. Вхід вільний. З 10 по 20 лютого в Інституті проблем сучасного мистецтва проходитиме виставка «Реальність як помилка». Експозиція стала роздумом на тему наших життєвих помилок. Автор міркує на тему відсутності взаєморозуміння у нашому світі. На його думку, кожен живе у капсулі власного світобачення, де реальне є вигаданим, а вигадане – реальним. І володіє помилятись. Триватиме виставка до 20 лютого за адресою вулиця Коновальця, 18Д, вхід вільний. Хочете змінити своє життя? Тоді саме для вас сьогодні відбудеться лекція на тему, як Ізраїль став стартап-нацією і чому цей досвід може навчити українських підприємців. Лекція розпочнеться о 19-й годині за адресою вулиця Льва Толстого, 3 і відбуватиметься англійською мовою. Вартість 120 гривень. Музей сучасного мистецтва України запрошує на виставку скарби колекції з музейної збірки «Білий альбом». На експозиції будуть представлені роботи відомих українських художників. Триватиме експозиція до 19 березня. Вхід вільний. «Янголятко» або «Сексуальні неврози наших батьків». Виставу з такою назвою побачать глядачі Національного академічного театру російської драми імені Лесі Українки. У виставі йдеться про життя дівчини, яка довгий час була покірним дитям, але одного разу з усією своєю невинністю кидається у круговерть так званого «дорослого життя». Початок вистави о 20-й годині. Також у Національному академічному театрі російської драми імені Лесі Українки покажуть виставу «Бабине літо». Це куметна та зворушлива історія трьох жінок з Нью-Йорку, яким вже за 50 років. Однак і досі кожна їхня зустріч – це низка комічних ситуацій. Сміх, сльози, любов, радість і смуток проходять крізь усе їхнє життя. Тонкий витончений сюжет п'єси пронизаний теплом і неповторним гумором. Початок о 19-й годині. Уявіть собі усесвіт без заторів. Не можете? От аргентинський ілюстратор і карикатурист Алехандро Бурдісіо зміг. Насправді це, як ви зможете побачити, не так вже й складно. Якщо перемістити машину у космос, зробити заправки літаючими і відмінити гравітацію. Звісно, все це жарт, але ось такий милий та мультяшний. Прийшов автор до цього стилю після того, як 20 років попрацював архітектором-ілюстратором. Крім цього, митець продовжує творити у стилі фентезі та займається оформленням відеоігор з автомобільними перегонами. А тепер від світу фентезі переходимо до столичних автошляхів. І просто зараз пропоную поглянути, чи є затори на столичних вулицях. Що ж, ми відкриваємо нашу мапу онлайн. І наразі за 10-бальною шкалою ми можемо оцінити рух у столиці ускладненим досить таки. Це він становить 6 балів. Насамперед пропоную переглянути ситуацію на наших переправах, на столичних переправах. Що ж, завантаженість мостів станом на цю годину ось така. Московський міст на правий берег досить таки ускладнений. Там ситуація оцінюється у 8 балів за 10-бальною шкалою. На лівий берег ви можете проїхати без жодних перешкод. Там 0 балів. Міст метро на правий берег надзвичайно також ускладнений. Там 9 балів. На лівий берег все ж таки вільно. І міст Патона на правий берег, там оцінити можна затори у 9 балів. Там теж досить повільно рухаються автівки. На лівий берег можете проїхати без перешкод. Південний міст на правий берег у нас також спостерігається рівень заторів 9 балів. На лівий берег лише 1 бал. І Дарницький міст на правий берег 9 балів, а на лівий берег 0 балів. Тож на правий берег ви можете
На правий берег практично неможливо наразі у столиці дістатися, тому що на усіх переправах спостерігаються затори. Лише на лівий берег ви можете проїхати без жодних ускладнень. Також наразі можемо повідомити вам найбільші затори на столичних вулицях. Зараз ми переглянемо, яка ж там ситуація. Отож, досить таки велика тягнучка вже виникла на вулиці Мельникова, вулиці від вулиці Січових Стрільців до Дорогожицької вулиці і до Львівської площі. Там швидкість потоку може становити у вас лише 8 км за годину, і довжина затору вже складає 3,5 км. І час проїзду, якщо ви оберете саме цей маршрут, може у вас зайняти 28 хвилин, тож слід уникати цього напрямку. Проспект Перемоги також повільно рухається від Окружної вулиці до вулиці Данила Щербаківського. Там час проїзду вас може зайняти 21 хвилину. І також досить ускладнене Дарницьке шосе, Дарницький міст від проспекту Петра Григоренка до Наддніпрянського шосе. Там швидкість проїзду теж становитиме близько 30 хвилин. Є невеликі ускладнення також на бульварі Лесі Українки, Басейна вулиця, Басарабська площа, бульвар Тараса Шевченка від Круглої вежі до Володимирської вулиці. Там також виникли вже ускладнення, тож обирайте за можливості ці маршрути, які ми вам зазначили, і обирайте інші маршрути для руху. А ми ж продовжуємо мандрувати нашим ефіром далі і залишайтеся у нашій компанії. У нас заторів точно вранку по-київськи не буває. Андрію, а ти, до речі, яким книгам надаєш перевагу? Електронним чи паперовим? Ти знаєш, Машу, досить по-різному буває. Якщо в мене, наприклад, не вистачає часу, то якщо, скажімо, я там їду в метро або в громадському транспорті, то, звісно, я собі скачую на телефон електронну книгу і читаю навіть на мобільному телефоні. Це дуже зручно, насправді. Але от я тобі мушу сказати, що це зручно, але все ж таки подекуди скачати електронний варіант книги і читати в транспорті – це не для всіх може стати, в принципі, такою зручністю. Хоча паперова книга теж річ приємна. І в плані ціни й дорожча. Слова про ціну. До речі, найдорожчою книгою вважається записник Леонардо да Вінчі, котрий містить нотатки, формули і креслення. Ця книга коштує майже 31 мільйон доларів і нині належить Білу Гейтсу. Можливо, не про такі дорогі, але не менш цінні книжки з огляду на їх зміст дивіться у сюжеті нашої журналістки Ярослави Котляренко. Новинки на книжковій поличці до вашої уваги. Книги вдома, книги в мережі та книги в бібліотеці. Різноманітність жанрів, форматів та сюжетів. З книгами джерело мудрості та розваг не вичерпується майже ніколи. До того ж, воно завжди доступне. Чимало чудових книжкових новинок з'являються майже щотижня у столичних книгарнях. Одна із таких книг – робота Мирослава Лоюка «Баборня». Від цього українського письменника такої новинки ніхто не очікував, бо читач звик до його віршів, а тут захоплива історія про вчительку біології, яка підсумовує своє життя і виправдовує його великим коханням. Він поет, поет, він там тусується з цими всіма поетами, друзями, і раптом виходить такий хороший, гарний роман, називається «Баборня». Від поезії до прози – один крок. І Мирослав Лаюк під впливом різноманітних життєвих перипетій цей хід зробив вдало. Його роман вже охрестили справді жахливим, страшним і безжальним, а від того ще й більш захоплюючим. Частина дії роману відбувається у будинку для літніх людей. А ще ця книга постає одним із символів суспільної системи, котра постійно краде в людини час, сили, життя і самих себе. Проза хороша, можливо, якась і жорстока. Тут він описує про вчительку, якій 71 рік, як вона там згадує, і це все продовжується її життя. Тому би я радила би читати це як новинка і взагалі як відкритий новий письменник. Та якщо Мирослав Лаюк – автор для дорослих, то Анджела Нанетті намагається захопити дитячий світ. Цю авторку дітлахи та їхні батьки знають ще з книжки «Мій дідусь був черешнею». Та її нова книжка «Чоловік, який вирощує комети» не розповість маленьким читачам про дідусів та бабусь. Це оповідка про велику втрату і про віднайдення, а ще про те, як важливо попри все зберігати вірність своїм мріям. Цікавий бонус для дітей – елементи детективу у книзі. Історія про хлопчика, який мешкав з своєю матір'ю і молодшим братиком. У нього не було батька, але він щиро надіявся, що батько колись до них повернеться.
Батько на Різдво їм писав листи, і хлопчик щиро вірив, що десь ось він буде. Але одного разу він дізнався таку неприємність, що листи, які він отримує, це пише сусід. Як і всі твори Анжели Нанетті, ця книжка не лише для дітей. Вона для мрійників і для тих, хто час від часу здіймає очі до неба, бо знає, що там зможе з'явитися комета, яка несе відповіді на усі запитання. Можна провести таку паралель, що чоловік, який вирощував комети, це просто комета, яка в тебе в серці. Це світло, яке ти несеш з собою, і попри те, що в тебе вже не залишається нічого, в нього зруйнований дім. Але от він має іскру, яка згасає. Книги від українських майстрів слова в книгарнях є на будь-який смак і вік, тож не оминайте увагою літературні новинки. Вони багаті на несподівані сюжетні повороти та мають гарний стиль і яскраві ілюстрації. Сьогодні ми радо вітаємо з професійним святом наших колег. Адже саме сьогодні, 13 лютого, щорічно відзначається Всесвітній день радіо. Це свято, започатковане з ініціативи Іспанії, було проголошено на 36-й Генеральній конференції Міжнародної організації ЮНЕСКО ще у 2011 році. Саме сьогодні професійне свято у радійників, тому що 13 лютого, але 1946 року, вперше вийшло в ефір радіо ООН. На честь свята ми запросили до нашої студії радіоведучу радіо «Київ» Світлану Василенко. Доброго вам ранку. Доброго ранку вам. Завітали. Вітаємо вас зі святом. Дякуємо. Насамперед хочеться запитати про вашу творчість, можна так сказати. Чому особисто ви надали перевагу роботі на радіо, а не у інших ЗМІ? Я скажу, що радіо вибрало, не я вибирала. В 13 років я прийшла на телебачення і працювала на телебаченні. А радіо мене попросили якось начитати кілька разів випуски новин. Потім хтось запросив на кастинг, я спробувала. Так і залишилася, і вже 20 років на радіо. З телебаченням були якісь взаємини періодично, але не більше, ніж взаємини на такі короткотривалі. Ми з Андрієм добре знаємо, як створюється телевізійний продукт. А от які особливості створення роботи на радіо, взагалі створення радіопродукту, якщо можна так назвати? Якщо можна сказати, що телебачення – це така колективна робота, це такий колективізм, на радіо цей колективізм є, але він не настільки яскраво виражений. Наприклад, якщо людина є автором програми, то найчастіше вона… Перше, запрошує гостей, якщо немає гостьового редактора, так найчастіше на радіо воно і є. Вона сама з ним спілкується і готує запитання, повністю готує всі тексти, синхрони, все, що необхідно їй для ефіру. Єдине, хто їй допомагає робити одяг, ці перебивки, як ви їх називаєте, до речі, відбивки, у нас вона називається одягом, одягом програм. У нас це одяг, тобто звукорежисер допомагає зробити одяг. І знову ж таки, текст до цього одягу пише автор програми. Якщо автор програми не має достатньо хорошого голосу, начитує його хтось інший, найчастіше це бренд-войс радіостанції. І відповідно в студії теж сидить один автор програми. Якщо це з гостем, сидить з гостем. Вміє користуватися ще пультом. Багатофункціональна особистість займається всіма. Андроїд, я їх називаю андроїдами. Всіма справами. А також у радіостанції досить все ж таки наразі є багато шанувальники, можна так сказати, які ви вважаєте, чому саме слухачі віддають перевагу радіостанціям? Наразі. Тому що це найшвидший засіб масової інформації. Якщо для того, щоб перекинути в інтернет, треба як мінімум це написати. Зараз добре є лайфи там у соціальних мережах, але не всі у соціальних мережах. Не у всіх є доступ до інтернету. Ми можемо знаходитися, приміром, на одному кінці Києва, де точно проблеми з інтернетом дуже серйозні, лайф не включиш. Зате радіо може передати дуже швидко інформацію. Просто взяти телефон, зателефонувати в студію і включитися в прямий ефір. Так ми часто робимо, коли у Києві, приміром, трапляються якісь екстремальні ситуації. Минулий понеділок, яскравий приклад снігопаду, усі наші кореспонденти по дорозі на роботу, усі наші колеги по дорозі на роботу включалися в прямий ефір до новинарів і казали, де вони, що бачать, чи бачать техніку, чи можуть проїхати. Якого віку та рівня освіти люди слухають радіо, зокрема вашу програму? Зокрема, Радіо Київ – це люди, які старші за 35 років, це люди, які мають прибуток вище середнього. Для мене, я не дуже розумію, скільки це в грошовому еквіваленті, але рейтинги говорять про це. І це люди думаючі, люди з вищою освітою, люди, які постійно самовдосконалюються і самонавчаються. А все ж таки хочеться ще повернутися до
вашої професійної роботи. От як намагаєтесь взагалі от втримати слухача? Як от ви намагаєтесь зробити в прямому ефірі так, щоб власне слухач не перемкнув, наприклад, на іншу радіостанцію? Як відчуваєте, якісь секрети? Цікаво зараз слухати слухачеві чи ні? Зараз я орієнтуюся на себе. Якщо мені цікаво щось говорити, якщо мені цікаво слухати відповідь конкретного гостя, то у більшості випадків це цікаво слухачам, бо якби ми не думали, що ми дуже ексклюзивні, все ж таки ми середньостатистичні, будемо дивитися правді у вічі, нам треба пам'ятати про те, що слухач хоче почути відповідь на просте запитання, яке, можливо, турбує вас. Це не газета і не журнал, де він кілька разів може перечитати запитання і відповідь людини. Йому треба щось простіше. Також треба пам'ятати про те, що радіо – це в першу чергу голос, а не те, що ви говорите. Тут можна згадати Джона Морлі, що у промові є три аспекти. Хто це говорить, як він це робить і що він говорить. До того ж, останній аспект, на його думку, абсолютно неважливий. Тільки 8% інформації ми отримуємо зі слів. Всі інші інформації – це енергетичний імпульс, це наші жести і це наш голос. Ви згадали вже про одяг програми. А от щодо одягу радіоведучих, є у вас якийсь дрес-код? Який вигляд мають ведучі, коли вони не ведуть програму? Чому приходять на роботу? Дуже цікаво. Дрес-коду немає, відразу кажу, але конкретно у студії Радіо Києві, зараз багатьох столичних радіостанцій, є стрім, так званий прямий ефір, у нас є камери, у нас є можливість транслювання на соціальні мережі і на YouTube, тобто всі наші програми можна дивитися. Тому зрозуміло, якщо ми розуміємо, що у нас буде стрім, що у нас буде прямий ефір, ми одягаємося красиво. Гримера у нас, на жаль, немає. Також хочеться ще дізнатися про те, от як обираєте теми взагалі для розмови у своїх програмах, які от нині, можна сказати, такі от найактуальніші, ви висвітлюєте в радіо. Я б навіть напрямки сказала. Зараз надзвичайно актуальна для людей тема психології, саме внутрішньої психології. Як самому розібратися у собі, як допомогти собі. У нас на Радіо Київ існує навіть два психологічних проекти. Один такий жіночий, тому що його ведуть три дівчини, по суті, одна з яких професійна спортсменка, друга – я професійна ведуча, і третя людина – це спеціаліст по роботі з підсвідомістю, практикуючий психолог. Тобто психологічна тема, яку ми розкручуємо або самі, або запрошуючи відомих гостей. Є у нас психологічна програма, яку веде чоловік теж, він сімейний психолог. І теми у нього, відповідно, такі більше до сімейної теми. Є у нас, оскільки ми київське радіо, у нас є міські історії. Це проект «Мій» з Олексієм Шевчуком, який покликаний поговорити про любов до міста і про кохання у великому місті. Тобто там все крутиться навколо Києва. Ну і, звичайно, є теми, які є актуальними на той чи інший момент. Сьогодення. У нас буквально півтори хвилинки, тому дуже цікаво було почути казуси на радіо, особливо казуси у прямому ефірі, адже телефонують слухачі. Інколи можуть говорити якісь речі, ну, абсолютно невиправдані. Найчастіше вони телефонують задля того, щоб попросити замовити пісню. Коли ми запитуємо, а зараз що, йде програма поздоровлень, вони ні, але пісню дуже хочу. У мене сьогодні у куми, мами, знайомий день на... І просто, коли ми кажемо, що немає у нас програми поздоровлень на радіо, вони, ну тоді дайте номер телефону тієї радіостанції, де зараз така йде. Оце найчастіше казуси. Ну, звичайно, бувають люди, які там з певних причин не можуть адекватно поводитися. Ми їм дякуємо за те, що вони не забули наш номер телефону, в чергове його нагадуємо і прибираємо фейдер. Ось такий от. А, ну і наостанок, в принципі, не можемо вас відпустити без того, щоб ви зараз в прямому ефірі мали можливість привітати ваших колег, тож вам слово надаємо. Ну, найперше, звичайно ж, хочеться привітати усіх тих, хто сьогодні в ефірі. У нас сьогодні в ефірі з новинами Олександр Скрипченко. Сподіваюся, він мене зараз чує і бачить. Ну, звичайно, усіх радіо киян, не тільки людей, які працюють на радіо, а ті, хто радіо слухають. Ми завжди вітаємо їх. Ну і насолоджуйтеся тим, що чуєте, і вибирайте те, що правильно треба вибирати. Що ж, ми дякуємо вам, дякуємо, що завітали до нашої студії, розповіли неймовірно цікаві такі історії. І я нагадаю, що про особливості роботи на радіо ми говорили з радіоведучою Радіо Київ Світланою Василенко. А на годиннику вже 9 ранку, тож незабаром у цій студії з'явиться Юлія Боднар з добіркою свіжих новин. Дочекайтесь, СТН за мить. Мої вітання до вашої уваги. Порція свіжої та актуальної інформації від команди СТН. І традиційно почнемо
із найголовнішого. Цієї ночі терористи на сході країни вже встигли 14 разів порушити режим тиші. Загалом за минулу добу бойовики 67 разів обстрілювали позиції українських військових. Поранено одного нашого бійця. Про це повідомив речник штабу АТО Леонід Матюхін в ефірі нашого телеканалу. За його даними, найгарячіше минулої доби було на Маріупольському напрямку. Там окупанти з мінометів різних калібрів обстрілювали Павлопіль, Новотроїцьке та Красногорівку. Із гранатометів і стрілецької зброї бойовиків руйнувань зазнали близько десятка населених пунктів. По Новотроїцькому і Мар'янці вогонь вели снайпери, по Новогригорівці працювали БМП. Неспокійно було і навколо Донецька та Луганська. На Донецькому напрямку з мінометів обстріляли Верхньоторецьке та Авдіївку. З гранатометів та стрілецької зброї – Зайцеве, Піски, Новоселівку, Другу, Кам'янку, Луганське. По наших позиціях в районі Авдіївки вогонь вела БМП противника. По Троїцькому, Новоселівці, Другій та Кам'янці – снайпери. На Луганському напрямку з гранатометів та стрілецької зброї обстріляли Новоолександрівку та Новозванівку. Українські розвідники другу добу не повідомляють про себе. За даними штабу АТО, основна версія – втрата зв'язку. Поки нової інформації немає, дані уточнюються практично щопівгодини. У штабі наголошують, що військових продовжують шукати і спростовують інформацію, яку розповсюджують ЗМІ бойовиків, про те, що українських розвідників нібито могли вбити. Серед постраждалих від перцевого газу в аеропорту Гамбурга немає наших співвітчизників. Про це інформує департамент консульської служби Міністерства закордонних справ України. Напередодні аеропорт Гамбурга зачинили через викид невідомої речовини. Причиною евакуації пасажирів та співробітників литовища став перцевий газ, який невідомі пустили через системи клімат-контролю. Постраждали 68 осіб, 9 доправили до лікарні, іншим надали допомогу в аеропорту. Литовище напрацювало 1,5 години, було відтерміновано 13 рейсів. Україна споживає 24 мільйони тонн вугілля, з них 9 мільйонів – антрацитова група, що добувається з українських надр на тимчасово неконтрольованій території, із якої виробляється третина всієї електроенергії в країні. Такі дані озвучив прем'єр Володимир Гройсман. Він зауважив, що підприємства, які постачають вугілля з окупованої частини Донбасу, зареєстровані в Україні і сплачують податки. Глава уряду підтримав необхідність боротьби з контрабандою, яка йде через лінію розмежування. Однак висловив проти того, щоб кидати на призволяще мільйони українців, блокуючи постачання в домівки тепла і електроенергії. Уряд буде шукати рішення цієї ситуації сьогодні. Енергетичний штаб розгляне загрози забезпечення теплом через блокування постачання вугілля до України. Тим часом столиця запроваджує комплекс заходів з енергозбереження, аби кияни могли платити менше за житлово-комунальні послуги. Зокрема, термосанація, лічильники тепла, програма 70 на 30 та інші ініціативи міської влади для покращення енергоефективності столичних квартир покликані заощадити гроші киян, повідомив мер столиці Віталій Кличко. За його словами, ті, хто використав запропоновані містом програми енергозбереження, зменшили витрати енергоносіїв удвічі. Нині кількість охочих скористатися енергоощадними програмами зросла в рази. А тому міська влада планує скоригувати бюджет, щоб задовольнити потреби киян. Загалом міська влада ініціює 8 програм, що дозволяють значно заощаджувати. І наше завдання – зробити так, щоб люди сплачували як можна менше. Люди відчувають, коли в одному будинку платять набагато менше, майже вдвічі менше за використання тепла. І це підштовхує людей також економити на використанні енергії, впроваджувати цю програму. Серед програм, які допомагають киянам економити, і безкоштовна вода, капремонт і будівництво бюветів. За словами очільника столиці Віталія Кличка, кількість свердловин зростатиме. Так, незабаром облаштують бюветний комплекс у Печерському районі на вулиці Івана Кудрі, 37-39. Загалом за 2 роки у Києві відремонтували 75 бюветів і збудували 10 нових артезіанських свердловин. Питна вода – це одна із ключових питань. Велика кількість киян бере воду з свердловин, які встановлені в місті Києві. В цьому році, я можу сказати, 25 нових артезіанських свердловин ми зробимо нових. Оголос
Новоросіївському районі триває реєстрація учасників акції зі збору крові для наших бійців, поранених у війні на Донбасі. Донорів чекають 22 і 23 лютого, починаючи з 10 ранку. Для реєстрації і отримання коштів за процедуру в день проведення заходу потрібен паспорт та ідентифікаційний код. Лікарі нагадують, перед здачею крові не можна вживати алкоголь, жирну та густру їжу, а також молочні продукти. Донором може стати здорова людина від 18 років. Більше 40 прем'єрних вистав змагатимуться цьогоріч за головну театральну нагороду київську «Пектораль». Хто стане власником престижних статуеток, дізнаємось наприкінці березня. Церемонія вручення нагород відбувається, як завжди, у Міжнародний день театру. Минулорічний власник одразу у 4 «Пекторалей» – Муніципальний академічний театр «Ляльок» нині теж в списку претендентів. У репертуарі академічного театру «Ляльок» понад 40 вистав для дітей і дорослих. Серед творчих здобутків – півтора десятка золотих статуеток київської «Пекторалі». А от власною сценою, незважаючи на багаторічну історію, театр досі не обзавівся. Утім, привід для оптимізму є. Вирішується питання про виділення земельної ділянки біля метро «Лівобережна» під зведення нового театру. Дуже зручно буде і для дітей, і для дорослих глядачів, і для театру зручне розташування цієї площадки. І там буде вирішено питання і про маленький зал, і про великий зал. І взагалі це буде не тільки театр «Ляльок», це буде культурний, дитячий культурний центр всього Лівобережжя. Киянам покажуть фейсбук-п'єсу про події Майдану. 19 лютого в Українському домі відбудеться презентація п'єси «Ми – Майдан», де описуються події листопаду 2013-го, лютого 2014 років. Автор твору – українська письменниця та драматург Надія Симчич – ретельно відбирала свідчення активістів у фейсбук. П'єса отримала перше місце у французькому конкурсі мережі театрального перекладу «Євродрама». У кожного героя п'єси є реальний прототип. Емоційні свідчення активістів, студентів, журналістів, медиків, священників, волонтерів, киян і приїжджих, чоловіків і жінок, літніх та юних занурюють у події Революції Гідності. Їхні дії, думки і слова, молитви і вірші, пісні та мрії творять новітню історію України, говорить сама авторка. Вхід безкоштовний. Найстарішому житловому будинку столиці 257 років. Розташований він на Контрактовій площі. І ось уже півтора століття у ньому мешкає одна родина. Цей будинок пам'ятає епоху царизму. Він пережив Жовтневу революцію, дві війни, радянські часи. Історія садиби розпочалася у середині 17 століття. У той час генерал Вишневський завдяки зв'язкам з князем Олексієм Розумовським зміг отримати ділянку на Подолі для власного гостєвого будинку. 1760 року дім було зведено. Спочатку він був дерев'яним, втім, згодом його перебудували, і він став цегляним. Нині будівля потребує реставрації. Власними силами нащадки Нечаєвих капітально відремонтували частину магістрального трубопроводу, який постійно проривав. А нині готуються замінити дах. Втім, щоб зберегти пам'ятку історії та архітектури, потрібно вкласти гідроізоляцію у підвалі, який постійно підтоплює, і зміцнити стіни. Без допомоги міста такі роботи власникам садиби виконати не скоро. До 1770 року, 80-го, він построїв здесь кам'яний дом. Кам'яний одноэтажний дом, який виходив фасадом в ту сторону, сейчас, тому що там була вулиця. До пожара Большого 1811 року там була вуличка, яка соединяла Контрактову площу і нинішній Бериччев док. Столичні комунальники готують для містян сюрприз до Дня закоханих. Зокрема, «Київпастранс» прикрасить громадський транспорт. За повідомленням підприємства, уже завтра містяни зможуть проїхатись у тематично прикрашеному наземному комунальному транспорті на майже півтора десятка автобусних, тролейбусних і трамвайних маршрутах. Окрім цього, прикрасять і фунікулер. Мета такої акції – відволікти киян від буденності та додати трохи романтики у життя, зазначають у «Київпастрансі». Ось такими були новини цієї години. Більше не пропустіть о 13-й, тоді побачимось. А далі продовжуйте ранок у гарній компанії Андрія Тамаші. Дякуємо, Юлічка, за завжди найоперативнішу інформацію. Чекаємо з нетерпінням на тебе вже завтра. Побачимось рівноці. Побачимось. Ну, а ми ж всі бажаємо доброго ранку усім, хто прокинувся. Нагадаю, ви дивитесь «Ранок по-київськи», і нам ще є чим вас здивувати. Тож, наостанок ви дізнаєтесь, як одна тендітна американка побила відразу два рекорди і потрапила до Книги рекордів Гіннеса. Також сьогодні побачимо
побачимо неймовірні світлини у етностилі української фотохудожниці, тож дочекайтесь на її появу в нашій студії, буде дуже цікаво. Маша, зізнавайся, а от тобі снилися взагалі сни, які потім збувалися більші? Ти знаєш, снилися, але, ну, в принципі, нічого цікавого. Це не були про якісь життєві глобальні події в моєму житті. Більш цікаві сни, які мені снилися, це сни, коли я усвідомлювала, що я у цей момент сплю і можу робити що завгодно. А от ти не пам'ятаєш, от, в які це дні було, можливо? Ні, такого я не пригадаю. Не пам'ятаєш таку інформацію. Ні. Але ти знаєш, що досить цікаво, що люди часто розглядають свої сни як взагалі передбачення майбутнього. Відомо, що чимало взагалі випадків, коли побачено у сні, потім здійснювалось і відбувалось в житті. Втім, астрологи стверджують, що на вищий сон впливає день, коли він приснився людині. До прикладу, сни з неділі на понеділок несуть психологічну та емоційну характеристику людини. Проте вони не збуваються і насправді важливого значення не мають. Сни на понеділок збуваються частіше у тих, хто сам народився у цей день. Цікаво. Ось так, от я навіть не пам'ятаю, що мені сьогодні снилося. Тож, мабуть, справді не варто все ж таки аналізувати сни з неділі на понеділок. Але я думаю, варто прислухатися до порад наших астрологів, адже вони підготували для вас достовірний гороскоп від ранку по київського. Тож увага на екран. Овни – вдалий день для примирення. Якщо є розбіжності та конфлікти з колегами, сьогодні ви зможете їх подолати. Тільці, сьогодні зорі радять максимально ретельно вирішити фінансові питання, можливі неочікувані доходи. Близнюки, приділіть увагу власному здоров'ю. Сьогодні варто почати відновлювати душевну рівновагу, тому не звертайте уваги на провокації. Раки, допомога колег цього дня буде не зайвою. Будь-які проекти сьогодні будуть вдалими за умови командної роботи, яку ви в змозі організувати. Леви, згадайте вашу давню мрію. Можливо, вона вже здійснилась, та ви цього ще не помітили. Очікуйте на значні фінансові надходження. Діви, вірогідно, сьогодні вам доведеться міняти плани. Утім, ви від цього лише виграєте. Нові стандарти додадуть драйву вашому життю. Терези, нині на вас чекають кар'єрні успіхи. Сьогодні все залежатиме від вашого сумлінного ставлення до роботи. Скорпіони, цього дня зорі радять налаштуватися на позитив. Не беріть близько до серця дрібні негаразди, незабаром у вашому житті почнеться новий світлий етап. Стрільці, день буде динамічним та насиченим на різні події. Спілкування у колективі принесе задоволення. Не зважайте на дрібниці, насолоджуйтеся процесом роботи. Козероги, сьогодні зорі радять уникати негативних емоцій. Гармонія з оточенням може відкрити для вас нову реальність. Водолії, незапланована зустріч у цей день може принести вигоду та допомогти у поточній роботі. Вдалий день для відновлення старих контактів. Риби, сьогодні на вас чекають нові враження. Це може бути цікава книжка чи несподіване знайомство. Андрій, ти знаєш, я часто можу замріятись і проїхати свою зупинку метро, якщо чесно, навіть кілька зупинок. У тебе таке буває? Ти знаєш, Маша, в мене таке бувало, і навіть в мене бувало таке, що я заснув в метро, і я доїхав до своєї кінцевої зупинки, я настільки був втомлений тоді, і я якось тільки зайшов на станцію в вагон, і одразу мене просто моментально просто так от відключився і мріяв про свої сни. І от я доїхав до кінцевої станції, мене вже розбудив працівник метрополітену, і я ще так до нього якось так не зрозумів, що відбувається взагалі, я так подивився і зробив вигляд, що я не хочу вставати, він ще раз мені нагадав про те, що кінцева станція, каже, виходьте. І от така от мене ситуація була. Ну, хоч додому тоді доїхав? Ні, нормально? Я доїхав, все нормально. Я потім вже зрозумів, що зі мною трапилось, я вийшов вже і далі. Але знаєш, наші переходи та гілки метро – це взагалі квіточки, наприклад, порівняно з лондонськими. Там
Саме там було запущено першу гілку метро. І крім того, лондонське метро вважається найстарішим у світі. Цей метрополітен ще й очолює рейтинг найзаплутаніших підземок. Щодня лондонське метро обслуговує приблизно 3 мільйони пасажирів, які користуються 270 станціями. Усе ускладнює безліч вузьких переходів. Наприклад, якщо ти пропустив свою станцію і хочеш повернутися, недостатньо просто перейти платформу, щоб поїхати в інший бік. На одній лінії можуть курсувати потяги зовсім різних напрямків. Ну, от мені цікаво, чи складно буде розібратися в гілках нашого метрополітену іноземцям, які приїдуть до столиці під час Євробачення. І про це ми зараз запитаємо нашої журналістки Юлії Яресько. Вона вже з нами напряму в зв'язку. Юлія, привіт! Тож, наскільки столична підземка готова до великої кількості туристів? Всім привіт, привіт, студія. Як відомо, взагалі цього року будемо приймати Євробачення. Тому для того, щоб нашим гостям іноземним було зручно подорожувати столицею, київський метрополітен покращив умови для зручності. І взагалі, як будуть втілювати в життя покращені умови працівники метрополітену, нам розкаже радник начальника київського метрополітену Наталя Макогон. Прошу. Доброго ранку всім. Доброго ранку. Ну, у нас так, як у Лондоні, не заблукаєш, тому що в нас тільки 52 станції, 3 гілки. Якщо ви вже зробили пересадку, то ви доїдете куди треба. Якщо заснули, то повернетеся, вам нічого не потрібно буде доплачувати. Це важливо. А на сьогоднішній день ми працюємо з формацією агенти змін. Кияни це бачать і знають. І вже на центральних станціях, на Хрещатику і на Майдані ми почали тестувати пробну навігацію, яку випробовуємо разом з пасажирами, яких закликаємо приєднуватися, коригувати, вносити свої пропозиції, писати нам на пошту, наскільки їм це допомагає, наскільки їх це орієнтує. І, власне кажучи, на тих станціях, які найбільше будуть задіяні в події Євробачення, будуть встановлені додаткові карти. Вже кияни їх, знову ж таки, оцінили на станціях Хрещатик, Майдань, де можна взяти безкоштовну карту, подивитися, куди ви приїхати. Лівобережка не дуже, скажімо так, відома серед туристів, тому що зазвичай люди приїжджають в центральну частину, і тому їм буде дуже зручно взяти карту, подивитися, де вони живуть, куди потрібно доїжджати. Ми починаємо з суботи, з цієї суботи ремонт на станції Лівобережна. Нагадуємо, що закриваємо один з виходів, той, який до ринку і до міської електрички. І думаю, що в принципі багато елементів вже готові. Є трансляція англійської мови, є переклади, і дуже сподіваємося, що волонтери допоможуть уже безпосередньо в дні проведення Євробачення на ключових станціях з обслуговуванням гостей, яких буде, ну, більше, ніж традиційні запитання, скільки коштує, як доїхати, тому що люди хочуть інколи розпитати, де поселитися, як пройти, де якісь найближчі магазини, ну, більш такі теми, які не стосуються метрополітану. А на який термін буде закритий один з виходів метро Лівобережної? Один з виходів метро Лівобережне, той, який, власне, до електрички буде закрито близько на один місяць, на термін один місяць, і потім буде закритий інший вихід, той, який безпосередньо до Міжнародного виставкового центру, ще на місяць. Загалом у нас роботи закінчаться 30 квітня, і ми попереджаємо людей для того, щоб люди вранці могли скоригувати свої маршрути і не забули, що їм доведеться трошки більше потратити часу, щоб доїхати, або скористалися іншою станцією. Тому що Лівобережна, вона в п'ятірці найзагруженіших у нас в київському метрополітені. Тому ми очікуємо, що в перші дні, коли ті люди, які не прочитали, забули, почули і забули, прийдуть до станції, ну, потрібно буде трошки почекати, щоб нам обслужити всіх пасажирів на вхід. Що ж, ми дякуємо вам. Я нагадаю, що з нами напряму в зв'язку була наша журналістка Юлія Грацько, яка розповіла про останні нововведення в столичному метрополітені. А ми ж пропонуємо вам залишатися у нашій компанії, тому що завершувати наш ефір будемо під перегляд неймовірних світлин української фотохудови. Художниці, тож обов'язково дочекайтесь на її появу у нашій студії. Ми повернемось буквально за лічені хвилини. Фотографія
фотографія – це можливість зупинити мить, аби показати вам неймовірні світлини. Ми запросили до студії «Ранку» по-київськи фотохудожника Анну Сенік. Доброго ранку. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нашої студії. І справді, дивлячись на ваші от роботи, можна побачити, що от у вас дуже досить такий цікавий вибір сюжетів взагалі для фотографії. А от також ви маєте неймовірно гарну серію робіт, на яких зображені дівчата в українському вбранні, притаманному от різним регіонам. Ми зараз маємо можливість подивитися на нашому екрані, продемонструвати нашим глядачам, а ви тим часом прокоментуєте їх, що які це власне світлини і як взагалі з'явилися, от, до речі, як з'явилися ці ідеї, досить цікаво так от поєднання таке створити і зобразити дівчат у різному одязі різних регіонів. Ось ми вже бачимо світлини, можемо їх коментувати. Ну, це світлина, ця серія була у строях з Полтавського краєзнавчого музею. Угу. Ми дуже довго добивалися, якби, щоб вони нас пустили, дозволили знімати строї з їхніх фондів. Це образ молодої. От, це вже це трошки інше, так, тут сплутали. Це Борщівський стріт, Тернопільщина, і це з приватної колекції родини Явних, вони проживають у Львові. От, це теж так само збірка Явних, це теж борщівські строї, єдине, що трошки відрізняється кольорова гама, там такі більш чорні, тут ми вже бачимо, що фіолетові, бузкові такі кольори. Це ми знімали в Радивилові, це одяг Центру відродження Волині. Вони займаються тим, що вони збирають і колекціонують одяг старовинний волинський, і так само відтворюють його за автентичними зразками. Це, ну, власне, тут на цій моделі всі речі – це мої. Це вінницький стрій молодої, і тут чим особливість – це лоєвий так званий вінок, зроблений з парафіну і білих квіток. Це унікальна технологія, на жаль, вже зараз мало майстрин лишилось, які їх відтворюють, але для мене він дорогий, бо його робила саме однокласниця мого дідуся. Цікаво, досить так. А ось це? Це борщівський стрій, ну тут більше, ніж за одяг, він доволі простий, тут немає такої цінності великої колекційної, але це така тема материнства, дуже така душевна серія була. Хто вам допомагає добирати аксесуари до одягу, композицію і взагалі розібратися з цим вбранням? Ну, розбиратися потрібно, допомога я теж потребую, бо я сама не етнограф з освітою, тому якби я завжди звертаюся по допомогу. В мене є знайомі люди, які добре розбираються, це ті, хто близькі до фольклору, близькі до етнографії, колекціонери, і до них я звертаюся. Тому що, на жаль, не завжди можна знайти в одному місці повний стрій. Інколи, наприклад, якщо я їду десь на зйомку в той же Радивилів, там на Волинь, я знаю, приміром, що мені буде чогось не вистачати, там або прикрас, або взуття, або так от до Полтави, тобто в музеї є повний стрій, але в них немає взуття або немає вінка. І вже там з Києва доводиться брати в різних місцях, в різних колекціонерів або просто в приватних там осіб, що мають якісь речі. То вони... А, до речі, от, як шукаєте локації взагалі для таких фотосесій? Наскільки це взагалі довготривалий процес? Ну, по-різному, дуже по-різному. Буває, інколи там їжу і дивлюся, там треба от якусь галявинку, от саме таку. Я там можу кілька вихідних витратити на те, щоб шукати саме таке місце. А буває, якщо стрій ми не виносимо за межі приміщення, то тоді доводиться облаштовувати в кімнаті. Там вже йдуть хіткилими, скрині, пошук там правильного вікна, щоб світло під правильним кутом падало. Ну, теж трохи часу займає, звичайно. А хто ваші моделі? Це звичайні жінки, дівчата, чи це професійні моделі? Ну, переважно так, звичайно. Багато є тих, хто співають у різних фольклорних ансамблях, просто тому, що їм ця тема близька і вони добре входять в образ, їм легко це дається. Але дуже багато і звичайних людей, яких я просто бачу і знаю, що так буде і добре в полтавському віночку, кажу, пішли на зйомку. І тобто буває, ви на вулиці можете до людини підійти, якщо вона вам сподобалась? Був такий етап. Ну, приміром, не просто на вулиці, якщо на якимось, скажімо, тематичних заходах, де люди могли бути потенційно зацікавлені, я могла запрошувати. Я дуже потенційно зацікавлена. Також ще одна з тем, яку ви підіймаєте взагалі в своїх фотороботах, тема кохання, але саме воїнів УПА. От чому саме такий вибір? Ну, так, ми почали це знімати, перша серія, яка таке торкалась, вона була знята ще навесні 2013 року, до подій революції, до збройної агресії. Ми бачимо якраз на екрані. Так, це був травень 2013 року. І вже події, які починалися після цього, вони наклали величезний якби відбиток. І я зрозуміла, що ця тема потребує розвитку подальшого. Тобто, бачу, якби я сама відчувала в собі ресурс такий творчий для цього, і люди це хотіли знімати.
І коли ми знімали проєкт для Міністерства оборони «Воїн», то там переважно були чоловічі образи військові. Але ми намагалися, вводили завжди також і жіночих персонажів, і от саме тему кохання. Бо воно завжди якось, людські стосунки на війні, вони все одно є і завжди нерозривно йдуть поряд. Натхнення вам у вашій творчості. Дякуємо, що завітали. Дякуємо, що завітали до нашої студії, відповіли на всі наші запитання. Нагадаю, що про мистецтво художньої фотографії говорили з фотохудожницею Анною Сенік. Ось і настав час прощатися. Обіцяємо, підготували для вас ще більше цікавої інформації. Тож вмикайте ранок по-київськи завтра традиційно о 7-й. Тим паче у наступному випуску ви дізнаєтесь, де у столиці розташовані найромантичніші місця для закоханих, а також як приготувати смачний святковий сніданок. А також завтра у нас буде розіграш, переможець якого отримає запрошення на майстер-клас від школи правильного харчування «Креатив». Тож побачимось до завтра.